І я тоді хотіла розпочати з того, щоб пояснити, власне, що таке валовий внутрішній продукт і як працює економіка. Отже, уявімо, що ви маєте невеличке підсобне господарство, на якому ви можете вирощувати, скажімо, картоплю. І у вас добрий врожай, ви можете його продати. І якщо ви його продаєте, ви отримуєте якісь гроші, ваш прибуток, який у вас залишається після за винятком усіх тих витрат, які у вас були на насіння, на якісь там засоби боротьби з колорадським жуком. І якщо ми перенесемо це на економіку загалом, то це називається валова додана вартість. Це, власне, і є валовий внутрішній продукт. Це ті гроші, які створені в економіці. Отже, це є наш ВВП, наша додаткова вартість, яка була створена. І, власне, це є наш прибуток. У випадку, якщо ми говоримо про підсобне господарство, це є наш прибуток. Але оскільки ми говоримо не просто про підсобне господарство, а все-таки про економіку в цілому, або якщо у нас в нашому господарстві були люди, яким ми повинні заплатити, то це є зарплата. І третій компонент цієї доданої вартості – це є податки. Отже, ми створили певну додану вартість, валовий внутрішній продукт, який складається з зарплати працівників в економіці, яка виплачена всім найманим працівникам в економіку, прибутку і того, що ми заплатили державі – податків. Тепер, яким чином ми можемо використати ці гроші в економіці? Ми, наша зарплата – це те, що ми споживаємо. І в структурі ВВП це називається споживання домашніх господарств. Тобто це те, що ми спожили. Частина пішла на інвестиції. І частина – це те, що спожила держава, уряд. Зокрема, це те, що пішло на соціальні виплати. Отже, відбувається такий процес. Отримали додану вартість, заплатили податки, отримали прибуток, отримали зарплату, яку використали на споживання, на інвестиції і також те, що витратив уряд. І далі оце споживання і ці інвестиції, вони стимулюють нове виробництво. І таким чином йде ось такий замкнений цикл, який тут створює попит, а попит потім створює нову пропозицію, створює нове виробництво, нову додану вартість. Отже, так працює макроекономіка, так працює економічний організм, в якому все дуже взаємопов'язано. Створили, отримали, використали. І тепер, така невеличка шпаргалка моя, що ми маємо зараз в Україні? Що відбувається у кожній із цих сфер? Виробництво доданої вартості падає десь на мінус 1,3%. Падає вже досить довго, вже п'ятий квартал, тобто майже рік українська економіка щокварталу втрачає десь 1%. Тобто щокварталу в річному вимірі, якщо бути точним. Що ми маємо при цьому тут? Споживання домашніх господарств. Ми маємо плюс 7. Тобто споживання домашніх господарств в Україні, незважаючи на те, що ВВП загалом впав на мінус 1%, зростає на 7%. 7% це було в другому кварталі, зараз це вже буде десь 5%. Може менше. При цьому інвестиції падають на мінус 7%. І те, що витрачає уряд, зменшується на мінус 3%. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо певний дисбаланс. Ми споживаємо, ми витрачаємо нашу додану вартість, яка при цьому скорочується, і при цьому ми не інвестуємо. Тобто економіка зараз, вона працює в режимі проїдання коштів, споживання. І при цьому не йде
загальний поріг, який ми розподіляємо, він не зростає. Все це можна сказати, охарактеризувати, як я вже говорила, проїдання, але крім проїдання, це також дисбаланси, які накопичуються в економіці, і які проявляються далі в тому, що, напевно, ті цифри, які ви чули, що дефіцит бюджету зараз складає 6% ВВП, тобто на 6% ВВП від цього загального пирога уряд витрачає більше, ніж отримує. Це означає зростання державного боргу і перекладання проблем на наступні покоління, тому що, зрештою, хтось має за це заплатити. За ці мінус 6%, на які зараз державні витрати перевищують доходи, це накопичення боргу, які будуть сплачувати наступне покоління. Є просто в цій схемі ще один дисбаланс, який тут ще не показаний, це український експорт мінус імпорт. Тобто нашу додану вартість споживаємо не лише ми, бо ми говоримо не про підсобне господарство, а про економіку загалом. Його споживають також інші країни. Імпорт – це те, що ми купуємо у інших країн. Баланс – це те, скільки валюти приходить до нас в країну. І цей баланс зараз у нас негативний, і це також 8% ВВП. Це мінус 8% ВВП, які фактично ми віддаємо в інші країни. І ми, знову ж таки, це підтвердження того, що ми проїдаємо зараз ту додану вартість, яку ми створюємо, тому що ми використовуємо її на споживання імпортних товарів, але при цьому не експортуємо достатньо. І наш уряд через бюджет ми витрачаємо більше, ніж в уряд надходить гроші. Тоді виникає питання, а звідки що тут береться плюс 7%? І ці плюс 7% насправді це популістська політика уряду. Тобто ці плюс 7% формується великим чином за рахунок спеціальних виплат, які насправді ми не можемо собі дозволити, тому що ми маємо мінус 6% ВВП. Отже, такою є наша чинна ситуація. І накопичуються дисбаланси, накопичуються борги, які перекладаються на наступні покоління. Чому так склалося? Є, звичайно, одна проблема, яка спричинила стагнацію економіки, яка стала поштовхом для падіння. Це були проблеми отут, проблеми з експортом. Тобто це була одна з причин, тому що частину нашої доданої вартості, частину продукції, яка виробляється в Україні, споживають інші країни. Але у цих інших країн сталася криза, і вони вже не могли дозволити собі споживати нашу продукцію. Відповідно, наші експортери не змогли продавати цю продукцію. Відбулося падіння промисловості. Але це є лише одна з причин. І це причина зовнішня, від якої постраждали дуже багато країн, не тільки Україна. Але є проблеми внутрішні. І внутрішні проблеми, вони знаходяться в цьому сегменті. Там, де ми маємо уряд, і де ми маємо мінус 6% ВВП, дефіциту бюджетного, накопичення боргів. Це сфера так званої економічної політики. Тобто, за що в цій схемі відповідає уряд? Уряд відповідає, по-перше, за використання оцієї частини, яку ми сплачуємо від нашого ВВП у вигляді податків. І уряд відповідає за створення загальних стимулів для того, щоб оцей пиріг загальне виробництво зростало. Тобто є дві основні функції уряду в економіці. Це розпорядження тими грошима, які ми видаємо як податки, і створення стимулів для розвитку економіки. Часом кажуть, що в Україні немає економічної політики. Насправді вона є. Бо що таке економічна політика? Економічна політика – це набір цілей та інструментів, спрямованих на, зрештою, зростання ВВП, зростання валового внутрішнього продукту, зростання валової доданої вартості.
І якщо ми візьмемо цілі економічної політики розвинених країн Європи, то головна ціль зараз – це стимулювання економіки, дати економіці поштовх для розвитку. І для цього є відповідний набір інструментів. Ці інструменти, які використовували, це були інструменти вливання грошей в банківську систему, стимулювання споживчих витрат, стимулювання кредитування економіки. В Україні також є ціль економічної політики чинної. Але ця ціль – це перемога чинного уряду на наступних президентських виборах. І насправді уряд діє досить послідовно в рамках цієї цілі. Просто ця ціль не має жодного відношення до стимулювання економіки. І економічна політика в Україні має ціль, і вона має конкретні інструменти. Є, так мовити, три основні інструменти, яким зараз уряд досягає своєї цілі перемоги на наступних виборах. Перше – це не підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Друге – це втримання стабільного обмінного курсу. І третє – це зростання доходів громадян. І яким чином це досягається? Тобто уряд ці свої завдання виконує. Тобто доходи громадян зростають за рахунок соціальних виплат. Ціни у нас не ростуть, принаймні за офіційною статистикою. І офіційний обмінний курс до долара також є абсолютно стабільний. Проте виконання цих завдань має дуже велику ціну для економіки. І ціна, яку ми платимо, це насправді те, що валовий внутрішній продукт не зростає. Тому що, що означає не підвищення цін на житлово-комунальні послуги? Це означає зростання оцього дефіциту і збільшення боргів, які перекладаються на наступні покоління. Стабільний обмінний курс означає зменшення міжнародних резервів Національного банку. А це є дуже поганий сигнал для міжнародних інвесторів. І це означає, що в Україну не приходять інвестиції. Ну і збільшення доходів громадян за рахунок більших витрат із бюджету, більших соціальних виплат, це також призводить до того, що борги наші зростають і наступні покоління будуть змушені ці борги виплачувати. Отже, такою є чинна ситуація, що економіка, вона зараз працює на проїдання, економіка не інвестує, відповідно, економіка постійно зменшується. Економіка, вона ніби як зараз затиснена. Уряд через податки прагне якомога більше витиснути з економіки, це не дає їй далі розвиватися, інвестицій немає і накопичуються борги. Тому ми зараз знаходимося в такій ситуації, що ресурсів протягнути ці ситуації залишається не так вже й багато. Ті угоди, які були підписані в Росії, можливо, дадуть чинному уряду десь ще один рік. Але вже після 2015 року нам всім доведеться розплачуватися за це. І, на жаль, просто нас чекають непопулярні рішення. Єдине, що можна, щоб все-таки завершити на такій оптимістичній ноті, хотілося б сказати, що саме головне в економіці – це ті стимули, які створюють. І якраз Європейський Союз і асоціація з Європою, вона задає певні стимули, певну мотивацію бути кращими. Тобто вступ в Європейський Союз для української економіки – це можливість, дійсно, модернізації. Бо це є стимули для модернізації. Зараз, ті ситуації, в якій ми є зараз, і з цим популізмом, які є. Отже, я просто хочу завершити на оптимістичній ноті, що нам потрібно створювати також правильну систему стимулів. Так, можна я скажу, що я так нічого не почую. Пускайтесь. Можна присутнім задати питання. Подніміть руку, хто лично
хотів банку, платив налоги. Лично. Одна рука. Сколько? Нет, три человека из присутствующих. Четыре. Теперь вопрос лектору. Четыре человека, тут стоит порядка 35 человек, 40, да? Вам не кажется, что основная проблема, что в Украине нет прямых налогов? Налоги все косвенные. Все вы платите очень много налогов, но вы об этом не знаете. Знают только 4 человека. Ну, я насправді погоджусь. Я з цим погоджусь, тому що дійсно система податків в Україні побудована таким чином, що люди не знають, скільки податків вони платять. Це правда. І є такі теорії, які говорять про те, що якби люди знали, вони би, можливо, більш відповідально до цього ставили. Ви питаєте одне питання. ВВП наша країна – 165 мільярдів, так? Це є 3 тисячі чимось там доларів на людину, яка живе в цій країні. От скільки ми там не розвивали, не розказували, що там чуть-чуть щось змінили, от 3 тисячі доларів прибутку на одну людину виробляється в цій країні. В країнах Європейського Союзу – 32. В таких країнах, як Швейцарія, 60 з лишнім, Люксембургу 125 на одну людину. Так звідки піднімати зарплати, звідки збільшувати пенсії, коли ВВП не росте? Потрібно створювати систему і створювати стимули для того, щоб ВВП зріс. Кардинально, так. Нам всім потрібно працювати. Ну виробляти, нам всім потрібно заробляти. Тобто, щоб кожен приніс додому гроші, правильно? Економіка – це ж мистецтво ведення домашнього господарства, як ми пам'ятаємо. І якщо ми хочемо кардинально змінити ситуацію, нам треба кардинально змінювати податкову систему. В Словаччині скільки податків? 3. Скільки, наприклад, в Арабських Еміратах податків? Ну, так, те, що ви говорите, просто... В Сінгапурі скільки податків? Просто у нас просто таке, скажімо так, університет, ми говоримо про якісь, дійсно, про рамку, про підхід до мислення. Те, що ви говорите, ви абсолютно правильно говорите. Ми говоримо про систему стимулів. Тобто, ну, це вже, я думаю, не правка цього формату. Вибачте, це формат освітній, це не формат прийняття рішень. Це формат другого столу. Тобто те, що я хочу сказати, основне, це те, що має бути система стимулів. Є ще одне запитання. Так, давайте останнє запитання, в нас вже лектор наступний чекає. Є ще? Добре. Дякуємо, Тетяна, за лекцію цікаву. Тепер ми раді запросити Світлану до мікрофону. А Світлана розповість про приклади успіх, про успішні приклади, правильно? Трошки неправильно написала мою тему, тому що насправді я буду розповідати про успішні приклади боротьби з радянщиною, скажімо так. Яким чином радянські республіки, одна з них Естонія, звільнились від того, що було після радянських часів. Яким чином вони діяли в законодавстві? Естонія. Яким чином було зроблено зміни в громадянстві? Яким чином вони стали одною з країн, які лідирують сьогодні у світі з електронного урядування? Естонія. Номер один. Насправді. В світі. Справа в тому, що я зацікавилася цією країною вже кілька років, як це відбулося наступним чином. Я просто брала інтерв'ю у міністра економіки і зв'язку, і він мені трошки розповів про те, як і що відбувається в Естонії з точки зору стикання громадянина з державними послугами. Після цього я
почала цікавитись більше в інтернеті цим питанням. І після цього я дізналася, що канадський парламент, канадський конгрес, спеціальна комісія, яка аналізувала розвиток Канади в електронному урядуванні, в 2009 році зробила висновок, що Канада відстала від Естонії на 12 років за розвитком електронних послуг. Коли я цей факт побачила, мені зацікавило, що більше, що ж вони таке зробили взагалі з державою, що вони зараз лідери, які консультують Великобританію, Норвегію, Швецію і всі країни, які ми вважаємо розвиненими, а вони насправді в минулому були наша Радянська Республіка. Я не знаю, як слайди тут переключати. Нагадаю, що Естонія дуже маленька держава. Насправді дуже маленька. Естонців зараз менше мільйона етнічних естонців. Але це країна, яка змушує навіть, ще один такий маленький факт, будь-який програмний продукт, який ви знайдете в інтернеті, він буде перекладено естонською мовою. Нам розповідають, що українську мову не потрібно, тому що російську українці розуміють. Насправді чомусь менше мільйона естонців спромоглися того, що їх усі міжнародні великі корпорації погружають настільки, що естонською мовою програмні продукти описані і всі інструкції написані. Тому я вважаю, що українську мову ми теж можемо вимагати. Маленька Естонія. Далі. Офіційна назва Естонська Республіка. І день оголошення незалежності насправді 24 лютого 1918 року. Мало хто знає, що після цього Естонія вважає, я вважаю, що це правильно, 50 років окупації радянської влади. Ми вважаємо, що вона була Естонською Республікою в Радянському Союзі добровільно. Це було не так. Далі я розповім, як це відбувалося. Населення Естонії. От я так коротко, наскільки могла. Хочу акцентувати вашу увагу, що Таллін насправді дуже маленьке місто, яке 426 тисяч мешканців. Але Естонія за 2011 рік, при тому, що населення загальна чисельність всього-навсього 1 286 000, прийняла туристів у себе в країні більше 6 мільйонів. Тобто вони розвивають країну настільки, що в країну люди полюбляють приїжджати і заробляють на цьому. Далі. Ще одна річ, яка мені подобається в Естонії, і яку я, коли почула цей новий гімн, який запропонували тут на Майдані для України, в мене просто душа спала. Тому що в гімні треба виспівувати і оспівувати свою країну. Ми цього не робимо, ми першою фразою говоримо «ще не вмерла». І це дуже неправильно насправді, тому що це кодування нас на негатив, на те, що ми нація, яка цим комплексом меншовартості, який продукується на майбутнє. Давайте це замислимось просто над цим. І як приклад, я навела, на жаль, нема українського перекладу, але приклад естонського гімну, який оспівує як молитва країну, рідну батьківщину. Я сподіваюся, що відбудеться той час, коли гімн, який прозвучав тут на Майдані, він стане гімном України. Наступний слайд. Маленька історична довідка, яку я тут розмістила, але я хотіла акцентувати вашу увагу на двох датах. З 1030 року до 1208 року Естонія фактично, велика частка Естонії була під впливом Київської Русі. Тобто вони були часткою Київської Русі. Це перше, що я хотіла акцентувати. І в 1710 році Естонія, як і в той же період, де Україна була повністю захоплена царською Російською імперією. Наступний знак.
Естонська республіка, яка існувала з 1918 року до 1933 року, це країна, яка була між всіма жерновами, які на той час формувалися на європейській мапі. Це була тяготіння якоїсь частки еліт, які стали більшовиками до більшовизму. Це була частка, яка тяготіла до Західної Європи. І таким чином в Естонії через боротьбу, внутрішню боротьбу еліт, наступника. Відбувалось дуже багато змін, які потім вилились у військовий переворот в країні. Після цього Естонія фактично поступово повністю втратила незалежність. І була фактично анексована Росією. Далі. З 34 по 44 в Естонії в 40-му році вона була приєднана до Радянського Союзу і в 41-му за пактом Молотова-Ріббентропа, то про що мовчать і те про що дуже добре знають естонці, Естонія була анексована, віддана Німеччині як відкуп для того, щоб не почалася війна в Радянському Союзі. Саме організація, яка займалася оголошенням повного тексту пакта Молотова-Ріббентропа, насправді стала тою революційною організацією, яка почала процес незалежності в 90-х роках в Естонії. Далі. Я трошки не скоротила свою презентацію, насправді збиралася зробити не встигла. Я повинна була годину розповідати вам, але буде трошки менше. До незалежності 91-го, як я вже сказала, група, яка називалася група оприлюднення пакту Молотова-Ріббентропа, стала тою купкою інтелігенції, насправді, яка спромоглася привести до того, що в Естонії почало звучати про незалежність Естонії від Радянського Союзу. І насправді трошки раніше, ніж всі попередні республіки, в Естонії проголосили про те, що Естонія може бути незалежною, і це зробили публічно. Бо 11 вересня 1988 року було зібрано велике поле. Ще. Насправді, от цього співочого поля в Естонії почалась революція. Почалась революція перша голова естонців, які відчули, що вони можуть говорити про те, що їх країна має бути незалежною. Для маленької Естонії, яку я сказала, що там етнічних естонців менше ніж мільйона, зібрати 300 тисяч на одному полі, це було неймовірно, але вони зібрались. І саме там голова спілки письменників оголосив про те, що Естонія повинна бути незалежною. Після цього відбулися ті події, які називалися КЧП, августовський путч і ще багато подій, які відбувалися в Радянському Союзі. І Естонія використала цю свою можливість одразу. Наступне. І ще. На сьогоднішній день Естонія в глобальному рейтингу конкурентоспроможності посідає 26 місце. Там нема жодної радянської республіки в перших десятці, тільки Естонія. Тому я думаю, що дуже цікаво українцям дослідити все ж таки, яким чином вони це зробили. Далі. Особливості Конституції. Естонці зробили дуже цікаву річ. Вони не брали чисту приклади жодної країни, але вони посадили юристів, які навчались в Німеччині і працювали, в Фінляндії, в Швейцарії, в Швеції. І вони зробили свою нову конституцію. Хоч на початку, в 91-му році, я далі трошки
детальніше розповім. Конституція, яка була відновлена, саме відновлена в 91-му році, а в 92-му році була прийнята та нова конституція, яка, за якою зараз існує Естонія, і вони зробили, можна сказати, що це і не парламентська республіка, і не президентська республіка. І головним все ж таки в Естонії і має вплив на владу народ. Яким чином буде далі? Далі. Громадянство. Це питання, яке в Естонії дуже було таким не просто скандально відомим, а те, що естонці залишили без громадянства дуже багато людей. Росія дуже довго використовувала як такий свій козир, що естонці такі погані, вони залишили тих, хто в них мешкав, без громадянства. Чому? Чому вони це зробили? Я думаю, що насправді це той один з ключиків, чому їм все ж таки вдалося позбавитися того, хто став голова. Що вони зробили? Вони всіх мешканців Естонії, які мали громадянство до 40-го року, вони і їх нащадків, вони їм просто повернули громадянство Естонії. Таких було 68% тільки в країні. Крім того, дуже багато громадян Естонії, які мали громадянство до 40-го року, вони перебували за межами Естонії, тому що в 40-50-ті, на початку 50-х років, ще було в них теж було багато людей і в ГУЛАГах, і всюди. І цю маленьку країну просто виселяли, було території, з яких масово виселили просто в Сибір населення. І потім, коли після Другої світової війни дуже багато естонців оселилися в Скандинавії і в багатьох інших країнах Європи, але вони не мешкали в радянській Естонії. І таких людей теж було багато, але вони мали право на громадянство Естонії після того, як Естонія повернула собі незалежність. Громадян було в 92-му 32%. І крім того, дуже багато, саме від 10 до 15% громадян не говорили естонською. Тобто вони вже виросли в радянські часи і не знали естонської мови. Громадяни, які не громадяни, які говорили естонською, але не мали громадянства, було близько 10%. І дуже жорсткий закон про прийняття естонського громадянства призвів до того, що навіть зараз в Естонії мешкають люди, які не мають громадянства, тобто не мають права голосу на виборах. І я не знаю, чи це добре, чи погано. Я сильно вважаю, що це на краще насправді для країни, тому що ця п'ята колона дуже довго, дуже активно співпрацювала із Російською Федерацією, і дуже багато провокацій робилося, і в електронному сенсі дуже багато було зроблено поганого, особливо там в 2007 році, коли активно намагались розвалити естонську електронну систему урядування. Далі. Про державну службу окремий слайд зробила, тому що понад 50% держслужбовців в Естонії – це менше, ніж 40 років. Насправді в Естонії дуже молодий Кабмін, всі держслужбовці дуже молоді, тому що вони використовують нові технології, і люди, які можуть атестуватись по цим технологіям, можуть працювати. Інакше людина не може отримати потрібну кваліфікацію. А перше, що треба для держслужби – це знати мови. Краще за все, якщо держслужбовець володіє і англійською, тому що фактично в Естонії три мови. Це естонська, це головна державна, російська, яка друга мова обов'язкова для усіх державних послуг, а також англійська, яка теж є майже обов'язковою. Я іноді мріяла, коли настане той час, коли в Україні держслужбовцям буде обов'язково знати англійську мову, скільки держслужбовців теперішніх опиниться в таких умовах в Кабміні чи ще десь, я думаю, що дуже мало.
в Естонії скорочується кількість бюрократів. Далі буду розповідати, чому. На даний момент в Естонії 11 міністерств, 33 адміністративні агенції і відділів інспекцій. І 6 конституційних інституцій, яких всього-навчого 805 службовців. В Естонії за територіальною структурою 15 повітів, це теж 810 службовців, але це повітові службовці, це інші, і не держслужб, на рівень конституційної служби. І національні архіви, далі. Я думаю, що треба коментити трошки. Я вже трошки про це розповіла. Президент Естонії обирається парламентом, і в Естонії є такий механізм. Якщо президента Естонії за першим туром в парламенті запропоновано було і не обрано, то формується окрема структура, яка називається Рада виборців. І ця Рада виборців, яка більше, ніж парламент, обирає президента. Таким чином ця Рада є більш широкою, залучається більше місцевих влад і місцевих керівників. І таким чином можна сказати, що більш розпорошені голоси дають те, що думки все ж таки неупереджені. Але тільки більшістю може бути обрано президента. Обирається президент парламенту, як я казала. Далі. Це ж великий текстовий сайт, але я хочу акцентувати на одну питання. Згідно з Конституцією, у президента республіки є різні обов'язки, як у внутрішній, так і зовнішній політиці. Я хочу акцентувати вашу увагу на слові «обов'язки». Саме в Конституції і в Конституції Естонії записані обов'язки, вони перераховані естонського президента. Якщо хтось знайде слово «обов'язки президента» в українській конституції, я буду дуже вдячна, тому що їх там нема взагалі, як обов'язки. Тобто він є гарантом, є там відповідальним за щось, але це написано так завуальовано, а слово «обов'язки президента» і формулювань взагалі нема. Коли мені говорять, що не треба переписувати Конституцію, то я саме в цьому розділі її переписала дуже жорстко. І імпічмент писала би в Конституцію, а не додатковими законами. Далі. Парламент Естонії. Парламент Естонії обирається на загальнодержавних виборах і обирається за партійним принципом. В них дуже низький відсоток, який входить в парламент, але парламент є, депутати парламента естонці можуть відкликати у випадку, якщо він не виконав свої обіцянки. Я не знаю, в яких країнах ще в такому об'ємі, саме таким чином записано в Конституції, що можна відкликати парламентарів. Далі. Ще трошки історичного екскурсу. Іменем цієї людини зараз в Естонії названо Талінський аеропорт. Ці люди, які прилітають в Естонію аеропортом, вони чують аеропорт імені Леннарта Мері. Чому? Ця людина виросла в дуже інтелігентній родині, яка була репресована в радянські часи. І ця людина стала відомим в Європі борцем за естонську незалежність ще до того, як в Естонії прозвучало це.
Ця людина зробила фільм, який заборонили. Він був режисером, кінорежисером, документалістом, яка в радянські часи зробила фільм про те, як репресували естонців в Радянському Союзі. І цей фільм заборонили до показу. Фільм став просто червоним прапором Радянського Союзу, що Радянський Союз замикає вільнодумство. І цей фільм переміг більше ніж на 10 фестивалях в світі. Можна сказати, що дуже багато думок про незалежність почали з цього фільму. Це людина Єлена Смері, і це є людина, яка була обрана наступний слайд, покажи. В 92-му році він був обраний президентом Естонії в парламенті, після того, як вже була проголосована естонська нова конституція. 20 вересня 96-го року він був переобраний на пост президента, отримавши 196 голосів колегії виборців, про яку я вже говорила. Тобто з першого туру його не обрали в парламенті, і з другого туру, який відбувався вже за допомогою колегії виборців, він переміг. Ленард Мері був тою людиною, яка зробила дуже багато з точки зору популяризації і дослідження історії Естонії. Він заснував інститут Естоніка, який називається, в 88-му році, ще до того, як Естонія стала незалежною після радянських часів. Далі. Це другий президент Естонії, який був більш, як сказати, комуністичним минулим, але його теж було обрано в якийсь період часу, і він пробув президентом Естонії достатньо довго. Далі. От тут трошки розповідається про те, хто він був до того, яким чином він став потім кандидатом на те, щоб бути взагалі президентом Естонії. Він був однією з тих людей, які створив Конституцію вже незалежної Естонії в 92-му році. І в 95-му він був віце-спікером парламенту, і 21 вересня 2001-го, з третьої спроби, він стає президентом Естонії. Тобто в Естонії процес виборів президента відбувається не тільки дуже публічно, але й дуже критично. Тому тільки з третьої спроби, третій президент, вибачаюся, Естонії, Арнольд Рюте, став президентом Естонії. Це діючий президент Естонії Томас Хендрік Ельвет. Він взагалі народився в Швеції. Як я вам розповідала, дуже багато громадян Естонії, які в 40-му році вже не перебували на території Естонії, були за межами Естонії. От він народився в Швеції. Але його батьки втікли з Естонії, і після того, як він отримав абсолютно блискучу, з моєї точки зору, освіту, яку дали йому батьки, які старались виховати дітей не тільки в дусі естонського національності, естонських традицій, а й дати їм найкращу освіту. Він дуже довго працював в університетах, саме як викладач, як дослідник. І після того, як він повернувся в Естонію, а це було в 93-му році, він отримав... В 93-му році, коли він повернувся в Естонію, він отримав громадянство Естонії. І оскільки в Естонії більш ніяке законодавство по відношенню до держслужбовців, саме через цей момент,
що нема дуже багато людей, які були за межами Естонії до 40-го року, воно більш м'яке по відношенню до тих, хто повернувся в Естонію і має право на держслужбу. Тобто в мене теж по відношенню до України є така мрія, що дуже багато викладачів, які я знаю зараз, викладають в Сорбонні, в Кембриджі і Оксфорді українців. Якби вони повернулися в Україну, я думаю, що дуже багато змін можна було б зробити за найкращими і найвищими мірками. Томас Хендрік повернувся в Естонію і його було призначено послом Естонської Республіки в США, а потім він в 96-му він стає міністром закордонних справ, в 98-му він голова Ради Північного Атлантичного інституту, в 99-му міністр закордонних справ знов, і в 2005-му він однієї з партій потрапляє в парламент Естонії як депутат. В 2004-му він членом Європарламенту був. Трошки пізніше розповім, яким чином він лобіював інтереси України, будучи депутатом Європейського парламенту. Далі. Я думаю, що далі. Це його ці нагороди. Основна підтримує проєкт «Європейський курс розвитку України». Це та людина, яка є одним з лобістів України на сьогоднішній день в Європі. Естонія заблокувала фактично той самий проєкт, яким марила Росія. І це зробила частково ця людина. Nord Stream, який ви пам'ятаєте, лобіювала Росія. Крім того, він засудив вторгнення Грузії в Росії в Грузію під час війни Південної Осетії. І це його цитата просто. Я не знаю ще політиків на пострадянському просторі, які мали сміливість так відкрито виступати проти тої політики, яку веде Росія. Далі. Я думаю, що ми це пропустимо, тому що це буде трошки... Це новина 2005 року. Естонія дуже довго і сили спрямовано підтримує Україну. Далі. Ще один слайд, який я просто поставила так ціліком. Естонія насправді була першою країною в світі, яка визнала Голодомор як геноцид українців. Через 8 років після того другою країною був Ватикан. І тільки після цього пішов процес. Це було ще в 93-му році. Жодна країна в світі не зробила цього на протязі дуже довгого часу. Чому Естонія була першою? Мабуть, тому що естонці насправді дуже добре відносяться до українців. І не просто добре, а коли ти розмовляєш в Естонії, і вони чують, яку українську мову, це, я вам скажу за своїм власним досвідом, набагато простіше розмовляти навіть українською з російськомовними естонцями, які спілкуються з вами в магазині, і вони посміхаються, вони більш привітні. Тому що в українців і естонців вже якась рідність. І, мабуть, це зародилося ще навіть до того, як до Радянського Союзу. Далі. Мало хто знає, що саме в Естонії було розроблено перші двіжки скайпу, і це була естонська компанія до минулого, здається, чи поза минулого року. Після того, як викупив Microsoft, це вже не естонський продукт. І перший двіжок Hotmail теж було розроблено в Естонії. Електронні паспорти в Естонії – це 100%. Мобільна парковка, яка не прижилась в Києві, тому що нема кому дати
календаря. І за тими схемами, які ми було запроваджено, такі воно не прижилося. Тому що дуже багато виникло компаній прокладок, яким треба було відраховувати. І сплата за мобільну парковку в Києві стала більшою, ніж вона взагалі може бути. І в Естонії мобільна парковка – це 57% робить. Мобільний квиток – це громадський транспорт, майже 100%. Ще електронний квиток, який купляють в інтернеті, а зараз люди вже через мобільні телефони ідентифікуються як Mobile ID, як електронний мобільний паспорт, так само і вони купляють собі квиток, просто нікуди не ходячи, просто з мобільного телефону. Інтернет-банкінг, окремо розповім трошки пізніше, 98%, зараз майже 100%. Ну це привіт. Коли тепер там тут трошки застаріла цифра, насправді вже 98% все відбувається в електронному вигляді, люди нікуди не ходять. Більш того, ті податкові звіти, вони прес-підготовлені для того, щоб людина тільки нажала apply і не заморочувалася в бухгалтерії взагалі. Електронний уряд 100% 2000 року. Електронні школи, тобто всі документи, які потрібні в школі, щоденник, журнал, все є в електронному вигляді на 100%. І при тому, що Естонія по щільності населення, вона сама розпорошена країна в Європі, тобто вона... Це ж таки існують українські естонські хутори. І крім того, в Естонії більше 1000 островів в Балтійському морі, мало хто знає про це. Wi-Fi точки покривають майже 100% країни. Далі. Да, до речі, в Естонії право на вільний доступ в інтернет – це конституційне право громадян. І такий приклад, якщо в Росії портал Держпослуг було запущено в грудні 2009-го, то Естонії аналогічний сайт діє з 2003-го. І станом на квітень 2013-го можна констатувати відносини між населенням і державою в сусідній країні, тобто в Естонії взагалі перейшли в розгляд віртуальних. Не треба ходити до чиновників взагалі. І кажу, держава грала в основному роль розумного покупця в замовленні тих розробок, які зараз є в Естонії. І держава вибрала, тому що відкриті конкурси і абсолютна звітність допомогла тому, що не треба контролювати, тому що контролюють всі. Все прозоро. Далі. Естонія серед країн світу. Місце Естонії і кількість країн. По світовий рейтинг, індекс конкурентоспроможності, кількість країн серед розвинених країн. І Естонія між 19-м та 22-м місцем вона рухається весь час серед розвинених країн. World Economic Forum дав рівень зростання за 25 місце серед 125 країн світу. Рівень корупції, який все ж таки вимірюють в Естонії, це 58. Нагадаю, що Україна на 143-му за рівнем корупції. Економічні свободи. Естонія рухається 12 і 4 місце. Тобто економічні свободи в Естонії абсолютно. Скажу вам коротко, коли я потрапила і подивилася, яким чином реєструється, звітується і взагалі можна діяти в економічному просторі в Естонії, я думала, що таке неможливо. Тобто,
мені розповідали якусь сказку. Виявляється, що ні, можливо. І рівень гостинності капіталів, не знаю, як Capital Hospitality Index, правильно сказати українською, але Естонія на 8-му місці в світі серед 135 країн. Далі. Пріоритетні галузі – інформаційно-комунікаційні технології. Ці технології Естонії приносять майже на сьогоднішній день, продаючи лише розробки. Естонія заробляє більше 30% ВВП. Тобто вони розробляють, роблять стартап, його продають, гроші отримує бюджет. І це таких компаній продається багато, і це майже 30%. Люди, якщо українці, які офшор займаються програмуванням і мали нормальні закони, Україна могла б існувати взагалі за рахунок IT-сфери. Це я кажу як IT-шник і інтернетчик 93-го року. Інша річ, яка є, послуги у сфері транспорту та логістики. Навіть в той самій Швеції естонці запроваджують електронні квитки і інфраструктуру. Далі. Всі однієї облоги вкладні, тому особливо приємно хочу. Яким чином все це робилося? Була зроблена грошова реформа в 92-му році. Була зроблена приватизація. В Естонії майже всі компанії перейшли в приватний сектор, але є окрема структура, яка контролює виконання інвестиційних зобов'язань. У нас з цим величезні проблеми, тому що наш фонд держмайна те, що не контролює, він не звітує перед населенням. Всі ці речі відбуваються майже закрито, а коли мені сказав один юрист знайомий суму приватизації, здається, «Укрнафта» називалась компанія, а сума приватизації 15 тисяч гривень. Разом з відкладженими, разом з ліцензією 15 тисяч гривень. А куди ці гроші і як взагалі? В мене розуміння, що це більше, ніж 10 скважин нафти, і, вибачте, 15 тисяч гривень взагалі не вкладається. В Естонії все прозоро, і тому народ має право не тільки подивитися, а й вимагати звіту від будь-якого чиновника, який що будь-що підписав. І нагадаю, через те, що в Естонії діє електронний підпис, кожен чиновник відповідає особисто за кожен свій підпис. Ще одна така річ, це в Естонії фіксований податок з нульовим відсотком на реінвестований капітал. В Естонії не вигідно вивозити гроші в офшор, і крім того, вигідно, тому що 0% податку реінвестувати в Естонію. Таким чином в Естонії стало вигідно реконструювати і ремонтувати весь житловий фонд, який виглядає набагато краще, навіть ті хрущоби, які в нас виглядають дуже страшно. В Естонії це майже все поремонтовано, майже все з новими облаштунками і стінами, пофарбовано. Я коли потрапила в Таллін, мені здалося, що це якесь таке каковий. Тому що в мене подруга в Талліні живе, з якою я спілкувалася за багато років до того, як я вперше потрапила. Вона російськомовна, ми познайомилися з нею через мій блог взагалі, а потрапила я до неї через, я не пам'ятаю, 3-4 роки після того, як ми вже багато знала одна про одну, і як діти ходять в садок і таке інше. І я потрапила до неї додому, я звичайний будинок,
п'ятиповерховий, в якому повністю відремонтовані всі під'їзди, повністю змінені всі комунікації. Те, що в нас, наскільки я знаю, в 2015 році ще одна з причин, чому вони дуже отак стараються не піти, тому що в нас буде величезна криза ЖКХ. У нас є термін дії житлово-комунального хазяйства, який просто яке почне сипатися в 2014-2015 році. І не змінена труба всередині будинків приведе до того, що дуже багато будинків, саме багато поверхових, які були збудовані 20-30-40 років тому, виявиться без води, без каналізації, вибачаюся. Таке нас чекає. Далі. Окей. Мені вже швидше говорять. Я думаю, що я ще кілька слайдів і потім на 3 секунди поставлю відео і все. Естонія є рекордсменом з реєстрації. За 18 хвилин можна в Естонії зареєструвати підприємство. Причому естонцю не обов'язково знаходитися в країні взагалі. Далі. Така цікава цифра, що 2185 годин на рік українські підприємці витрачають чергу. Цікава цифра, правда? Далі. Це принципи, за якими діє Естонія. Спочатку люди і все, що для зручності людей. Далі державні послуги. Саме так називають естонці. Всі довідки, всі реєстрації, витяги і все-все-все – це є державні послуги, які держава надає громадянам. Далі. Я не буду цього показувати, там ще купа слайдів. Зараз дві секунди. Цю презентацію насправді можна знайти в інтернеті і саме відеопрезентацію. І в ній за 10 хвилин розповідається, яким чином побудовані електронні послуги в Естонії. Я саме на ці два приклади хотіла перевести, тому що на них дуже цікаво показується, яким чином діють електронні послуги для людей. Я буду озвучувати голосом, тому що там неможливо підключити до динаміки. Це показана машина поліцейській, які слідкують за машиною, і вони думають, що вона може бути, наприклад, в угоні. Через номер машини вони дізнаються, тому що вони поліцейські і мають доступ до відповідних баз. І пишеться, за якою машиною вони їдуть, не іншою, а саме цією, ніякої іншої. Вони дізнаються, хто власник, чи має він зброю, де він проживає. Вони це можуть зробити зараз і тут, а не робити це окремо.
Ви бачите, як це все відбувається, я скажу одну ремарку. Якщо естонський поліцейський зробить запит, який буде поза його компетенцією чи ситуацією, чи не буде відповідного запиту відповідного органу на будь-яку інформацію про громадянина, то він може поплатити своєю роботою. Про що я говорю? Була ситуація, про яку мені розповіли серед моїх друзів там. Коли естонська поліцейська дівчина, яка працювала в відділку, просто знайшла по базі адресу чоловіка своєї подруги, який заплатив їй подружні аліменти. І цю дівчину поліцейську звільнили за 2 місяці, тому що чоловік подав позов про те, що до його даних був несанкціонований доступ. Людина звільнилась без права на пенсію, без права на будь-що. Тобто лише на доступ до особистих даних, які був несанкціонований. А тут показується, яким чином далі показують. Отримують довідку на народження і отримання в Естонії це називається родительська зарплата. Людина ходить по інстанції, заповнює папірці. Я знаю, що в нас більше 10 таких папірців треба дати, заповнити, витребувати для того, щоб отримати цю допомогу від держави. В Естонії людина, яка працює, вона отримує в тому ж розмірі, як його остання зарплата, родительську зарплату. І зараз це робиться ровно 2 хвилини – отримати родительську зарплату. Трошки. Це як робилось воно? Ні. Сидить з татом, мама бере просто свою ID-карту, вставляє в комп'ютер, робить відповідні запити до своїх даних, за яких не може зробити ніхто, робить відповідний запит в орган, який приходить автоматичною інформацією від медичного органу, який реєстрував факт народження. Інформація про те, що народження дитини відбулося, і вона говорить просто на який рахунок її перераховувати родительську зарплату. Робота закінчена. Ніяких довідок, ніяких поводів не буде. Таким чином, в Естонії взагалі зараз майже не відбувається паперового документообороту. Пораховано, що за перший рік введення електронного документообігу в Кабміні, тільки в Кабінеті міністрів Естонії, економія на папері складала 80% від того бюджету, який витрачався на всі паперові справи. Я закінчую свою презентацію, тому що Ганнуся вже чекає. Світлана, давайте ще декілька запитань, бо дуже не хочеться вас відпускати. Піднімайте руки, кого є запитання. Насправді у мене презентація на там ще 60 слайдів. І я окремо ще раз можу розповісти. Просто піднімайте руки, хто хоче запитати. Ще одну ремарку зроблю. У 2010 році дуже активно піарився пан, який Азіров зараз називається, на тому, що він поїхав в Естонію другий раз. За історію незалежної України потрапив прем'єр-міністр в Естонію. Скажу таку інтересну інформацію. Меморандум, який було підписано між Україною і Естонією, готувала я. Справа в тому, що цей меморандум фактично не виконано по сьогоднішній день. Нема зі цікавлення. Прозорості в Україні нема зі цікавлення. Нас вони захищають свої дані. А в Естонії ще один цікавий факт, мер Талліна, який взяв кредит, і дуже швидко, якось дивно його виплатив, а вибачайте, якщо він держслужбовець, його витрати є публічними. А він міг втратити свою посаду через те, що подали позов, яким чином він отримав ці гроші.
йому треба було публічно пояснювати, звідки він взяв гроші на виплату кредиту. В Україні таку ситуацію ви зараз не можете, я думаю, уявити. Я дуже хочу, щоб ми прийшли до цього. Питання. Добрий вечір. Ви казали про плюси такої електронного документу обігу. Скажіть, які мінуси? Так звані DOS-атаки, і чи легко зманіпулювати, якщо буде таке замовлення, зманіпулювати і паралізувати діловодство в країні? Ось таке питання. Скажу коротко. У 2007 році Росія дуже хотіла, щоб портали електронних послуг в Естонії перестали існувати. Вони зробили DOS-атаки. Естонці зробили отак. Знаєте чому? Тому що треба бути абсолютно божевільним, щоб таким чином спробувати вплинути на базу даних. Те, що є на порталі державних послуг, це відображення тільки дзеркалом. Це не є доступ до бази. Доступ до бази людина може отримати тільки з електронним паспортом. До своїх. І все. DOS-атаку. Це треба, щоб всі громадяни Естонії сіли одразу, в одну секунду, і одразу зробили запит в одне місце. Це неможливо. Можливо, не до вас питання, але чому наша державна служба користується дискетами? Що, в чому проблема? Проблема в тому, що в нас наші розробники не зацікавлені в тому, щоб наші реєстри і взагалі, ну, і наша влада не зацікавлена, щоб наші реєстри діяли захищено і відповідно до сучасних технологій. Дуже просто. Я точно знаю, що в Мінфіні між поверхами одного Мінфіну різні системи, які не комунікують між собою. Я це точно знаю, тому що так сталося. Я ще точно знаю, що оцей скандал з нашими реєстрами спричинений тим, що в нас до сих пір фактично приватні власники наших реєстрів, які називаються державними, насправді такими не являються. У нас взагалі ситуація, коли кілька компаній володіють інформацією про всіх громадян України, а ми не знаємо навіть, де ця інформація і перше джерело знаходиться. Доброго дня, чи вечора. Дякую за чудову презентацію і питання. Мені здається, всім очевидно, ні влада, ні опозиція не зацікавлена у форматі керування державою, який ви щойно нам описали. Якщо виділити перші 5 кроків, які мають зробити громадяни, працівники IT-сфери, аби зацікавити хоча б когось із них в поступі до такого методу. Чесно сказати, я не уявляю, яким чином цим зацікавити, тому що от, історія із реалі. Один мій товариш працював, коли Чернівецький тільки прийшов в Київраду, вони створили спеціальний відділ, який займався розробками для спрощення координації роботи органів і всіх установ муніципальних між собою. Після того, як на зібранні адміністрації і мерії вони зробили презентацію, що Києв може керувати усіма службами 6 людей, структури розпустили за тиждень. Я не знаю, яким чином змусити тих людей, які потрапляють у владу в Україні, зробити так, щоб перше вони витрачали бюджетні кошти, а це величезні кошти, які витрачають в Україні на інформатизацію за призначенням, а це мільярди насправді. Я не знаю, яким чином довести нашим політикам, що через прозорі системи можна дійсно звітувати і керувати набагато ефективніше. Я сподіваюся, що майбутнє покоління, яке може десь зараз стоїть тут на Майдані, почувши ці ідеї, може бути зацікавленим в цьому в таких змін. Тому що, наприклад, я дуже зацікавлена в тому, щоб кошти українців витрачалися ефективніше. Я точно знаю, що з такими системами і контроль за цими коштами буде ефективніше. Добрий день.
я хотіла б, мабуть, навіть не спитати, а скоріше додати. Мабуть, пару місяців тому випадково я була перекладачем на переговорах із Швейцарією. Ну, тобто люди були з Швейцарії, але ідея була саме і гавернем. Тобто вони говорили про те, як тут запровадити цю систему. І виявилося, що деякі міста, деякі області вже готові до цього. В Україні? Так. Готові до цього і проводяться якісь конкурси, але нема централізованої системи для того, щоб працювати. Система e-governance, щоб ви розуміли, починається з однієї ключової речі. Ця річ називається паспорт громадянина, електронний паспорт. І таким чином кожен громадянин, який є простим громадянином, займає будь-яку посаду, він, по-перше, він отримує ключ до керування своїми даними, крім того, він отримує ключ для підпису особистого, який за собою тягне відповідальність за цей підпис. І в Україні поки що я не бачила жодного держслужбовця, а я розмовляла з достатньо високого рівня держслужбовцями, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб особисто відповідати. Поки в Україні не буде створено дійсно не реєстр виборців, не реєстр стран населення, а реєстр громадян співвласників країни, а ми саме за Конституцією є власниками цієї країни, а цього реєстру з 91-го року не створено, поки цього не буде, а зрушень в електронному урядуванні насправді не буде. Тобто, знаєш, що я відповіла? Приїхала жінка і вона питала в нас, як в Україні, наскільки ми готові. І Україна... Я точно знаю декілька регіонів, які ну, дуже близько підійшли, але через те, що в центрі немає політичної волі, зрушення так, буде. І до того, що вони просто можуть відрізнятися від своєї системи. І дуже велике дякую за презентацію, дуже хорошу презентацію. Насправді є блог в інтернеті, де я в 2011 році робила розгорнуте інтерв'ю. Інтерв'ю вийшло на 6 сторінок, потім його скоротили, потім вже скоротили, вийшло там, здається, залишилось 3,5 чи 4. От, опубліковано воно було в тижні, воно нібито спільне з спільне інтерв'ю з головою IT-кластеру, так званого IT-кластеру Естонії, наскільки Україна далека від є. Там зроблена довга аналітика, опубліковано, є такий блог, який, на жаль, я забула сказати, дійти до останнього слайду. І кажуть запис. От e-Govern Lab, якщо ви знайдете на Фейсбуці, є сторінка і e-Govern Lab, є блог на WordPress, і там є дуже багато підбірок, яким чином електронні урядування і e-Governance використовуються в різних країнах світу. Я хочу подякувати вам за вашу працю і за ваше натхнення у вашій боротьбі. Моє натхнення дуже просто, я вибачаюся. Я хочу, щоб мої діти жили в кращій Україні. Я радий тому, що ви натхнені в цьому і бажаю усім, хто це почув, починати знімати ці селофанові пакети в нас на головах, йти працювати над собою, піднімати свій інтелектуальний рівень, свій професійний, свій рівень класності. Вставайте, люди! Чи є ще запитання? Сорі, раніше не запитання, а прохання. Ви будете викладати цю презентацію в власному Фейсбуці, в цю групу? Я думаю, що на слайдшері воно буде завтра. На моєму профілі на слайдшері. Там, там є ще кілька. І ви опублікуєте його, власне, в тій групі, не знаю, Майдана, або в Фейсбуці. Ну, хоча б посилання. Окей, я віддам. Окей. Дякую. Я дам просто всі лінки, і я сподіваюся, що дівчата опублікуються в інтернеті. В мене є кілька блогів достатньо відомих. Один з них світ онлайн, WordPress.com, а там декілька тисяч заходів на день. Ситуація в тому, що я дуже люблю українську історію ще з дитинства. Так сталося, що мій прадід закінчив своє життя на Білому каналі. Коли українських
під час розкулачення. От. І він був в 38-му році репресований і закінчив своє життя на побудові Білого каналу. Тому я дуже люблю українську історію. І я публікую дуже провокативні, насправді, провокативні статті, які є першими токами. Дуже багато російською мовою, тому що Михалін не вміє українською читати. Коли в мене в коментарях починали говорити, що ж це таке гарне, публікується, що це ще й москаль. Михалін не вміє українською читати. А їм треба це вчити насправді. Я сподіваюся, що чим більше людей просто дізнається більше, а саме в наш вік, коли в електронному вигляді з'явилися записи Рубрука, наприклад, подорожі Рубрука, який був посланцем Папи Римського і приїхав і описав, які були відносини між ханом, нащадком Чингісхана, і Московією, країною Моксель і українськими князями, російськими, руськими князями. От коли я опублікувала декілька статей на цю тему, то потапив він почуває. Тобто, люди, просто шукайте, шукайте перші джерела, шукайте інформацію, шукайте за ключовими фразами. А і Government Ukraine, якщо ви введете, то на другому чи третьому місці в Google буде мій блог. Просто блог. Так що шукайте. Передаю просто. Я дуже люблю Ганусю, у нас є спільне фото на одній з акцій з Андріївський узвіт. Ми з нею дуже багато перетинаємося і робимо гарний справ розбор. А не так. Дуже дякую Світлані за такий чудовий виступ. Справді, Україні ще дуже багато потрібно зробити реформ, щоб наблизитися до тих стандартів, як відповідають вже є в Естонії. Але я думаю, що коли люди в країні мають візію, куди рухатися і як будувати країну, то я думаю, що вже далі терпіння, сили і натхнення для того, щоб втілити це в життя. В принципі, у мене була тут презентація, але не склалося її підключити до комп'ютера. Тому зараз коротко про себе. Останні 13 років я займаюся тим, що захищаю спільні інтереси. Починалося це ще 13 років тому у Львові, коли я на першому курсі факультету журналістики пішла волонтерити в екологічну громадську організацію. Ми займалися тим, що затарювали ліквідацію до використання пестицидів, боролися, проводили інформаційні кампанії, також захищали українські Карпати від вирубок, проти свавілля чиновників, які, наприклад, проплачували науковців, знімали природо-заповідний статус і, відповідно, колишній заказник жертвував територію для деревану цінних порід дерев, як дуб, ясен і так далі. Зі Львова, коли приїхала до Києва 8 років тому, тоді вона була на 5-му каналі телепрограму, яка називалася «Життя лісу», про корупцію в лісовій сфері. Тільки тема природних ресурсів, вона надзвичайно дуже важлива. І сьогодні я хотіла вам розповісти декілька прикладів успішних компаній, до яких я також маю відношення, одна з яких останні 5 років я координатор коаліції за вільну від тютюнового диму України. Підніміть руки, хто курить. Це дуже хороша статистика, тому що із присутніх тут, ну, напевно, що скільки 60 людей, двоє курять. В 2007 році Україна входила в топ-п'ятірку країн, де найвищий рівень поширеності тютюнокуріння. Тобто ми були на четвертому місці в світі.
Звісно, це такий не дуже приємний показник, тому що, мабуть, ніхто не буде сперечатися про те, наскільки куріння шкідливе для власного здоров'я курця, і так само, наскільки воно шкідливе для тих, хто оточиться, змушений здихати пасивний тютюновий дим. І, власне, якщо ви зараз питаєтесь, чи досі Україна знаходиться в топ-п'ятірці країн курців, як ви думаєте, яка буде відповідь? Ось дівчина в чорній курці вважає, що ми вже не є топ-п'ятірці країн курців. Кого які ще думки? Ще досі там. Власне, я хочу сказати, що це одна з радісних новин, відповідно до звіту Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо глобальної тютюнової епідемії в світі. Україна залишила 4-те місце, топ-п'ятірку, і перемістилась на 26-ту сходинку. Тобто, в нас зараз немає сумної статистики, коли в 2007 році кожен 67% українських чоловіків були активними курцями. 67% – це більше, ніж кожен другий. І кожна п'ята жінка були активними курцями. Ви запитаєте, як Україні вдалося залишити оцю сумну п'ятірку? Насправді це дуже просто. Завжди, коли є якась проблема спільна, ви завжди повинні шукати стратегічні шляхи виходу, де є ті перемикачі, коли ви на щось натиснете і ситуація кардинально поміняється. Відповідно, багато хто може сказати, що треба йти в школу, розповідати дітям про те, що куріння шкідливе. І скажуть, це один з найефективніше. Але повірте, якщо б ми ходили по школах і розповідали в школах дітям, що не куріть, бо це погано, то ми б і досі ходили по школах, і Україна і далі була б лідером, а можливо взагалі займала б друге місце в світі. Тому в будь-якій проблемі потрібно розуміти, що є найефективнішим і з точки зору часу, з точки зору витрачання ресурсів і людських фінансів. Очевидно, Україна використала світовий досвід для того, щоб подолати тютюнову епідемію. Коли я говорю про тютюнову епідемію і про її наслідки для демографічної кризи, то це насправді питання дуже серйозне. Чому? Тому що, навіть незважаючи на те, що за останні роки, особливо після помаранчевої революції, там був бейбі бум, і є декілька лише областей в Україні, де народжувані чуть-чуть перевищують смертність. Але насправді, якщо ми подивимося на карту світу по темпам смертності і народжуваності, то, на жаль, в Україні темпи смертності суттєво перевищують народжуваність. І хтось каже, так давайте та українці народжують більше. Хай кожна українка народжує там по троє, по четверо дітей. Друзі, якщо ми не зупинимо високі темпи смертності, навіть якщо українці будуть народжувати, потрібно, щоб народжено 2,15 на кожну родину дітей. Без зупинки високого рівня смертності народжуваність нас не врятує. Нас тоді будуть рекомендувати і мігранти на допомогу, які прийдуть сюди, можливо, повернення інших українців. Що таке високий рівень смертності і чому, наприклад, в Україні серед чоловіків він перевищує 2-3 рази європейський рівень? Якщо ми подивимося основні фактори, чому помирають українці, вони на поверхні. В принципі, помирають від неінфекційних хронічних захворювань. Серед цих хронічних захворювань дуже ключові фактори – це серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, діабет, потім легеневі різні захворювання і онкологічні. Це 4 ступені хронічних захворювань. Причинами їх є малорухливий спосіб життя, ожиріння, харчування погане, надмірне споживання алкоголю і тютюну. І тому, коли я говорю, що Україна долає тютюнову епідемію і зменшується рівень захворювання цих хвороб з причини тютюнокуріння, а тютюнокуріння призводить до 40. Раз. А працюю. Вже працюю. Тютюнокуріння призводить до 40 різних захворювань. І особисто я вам скажу, що мій рідний дядько курив 3 пачки сигарет в день. Це коли ще була дуже маленькою, і батьки, ми були, як скажімо, жили разом з ним в 18 квартирі, моя родина з батьками, сестра, нас четверо, в одній кімнаті, він з дідкою, в яких не було дітей, в іншій.
запахи тіньового диму мене досі викликає відчуття відрази, вибачте. Я думаю, що в багатьох, тому що це не натуральний. І зважаючи на те, що додають транснаціональні тютюнові компанії туди, то ми можемо сказати, що там немає натурального взагалі продукту. І власне, в 47 років, коли в нього було одностороннє запалення легень, потім двостороннє, на жаль, він не зміг кинути курити. І 47 років його не стало. Я думаю, що якщо б він не курив, то він був би зараз серед нас. І тому, коли ми говоримо про те, що йде боротьба за Україну на різних фронтах, генофондний фронт – це один із цих ключових фронтів, і в який спосіб дуже легко, щоб українці надмірно пили, курили, знищили своє здоров'я наркотиками, фактично деградували. Владі, в якої народ спитий, скурений і взагалі, дуже легко маніпулювати. Цей народ стає дорівнює бидла. І коли ми говоримо про те, що здорова нація – це фундамент здорового суспільства і здорового майбутнього для країни, тут кожен повинен відчувати свій обов'язок за власне здоров'я і за свій внесок. Повертаючись до теми того, як Україна подолала тютюнову епідемію. У 2007 році 67% українців курять, 20% жінок, майже кожна п'ята. Зараз статистика пішла на спад. Що зробила Україна і громадські організації? Я вам назву ті ефективні закони, які допомогли Україні кинути курити. Перше те, що ми боролися, щоб сигарети не були доступними за ціновою політикою. У 2007 році сигарети були дешевше шоколаду, дешевше молока, основних продуктів харчування. В бюджеті від тютюнових акцизів було лише 2 мільярди гривень. У 2012-му – 16 мільярдів. Звісно, виникає питання, куди ці гроші йдуть. Але зараз ми знаємо, що ці гроші не осідають в кишені транснаціональних тютюнових корпорацій, яким належить 98% ринку. Коли хтось говорить, що це ж українські виробники, давайте себе не обманювати. Транснаціональні тютюнові корпорації, ви курите, гробите здоров'я, а гроші осідають. В Британії, в США, в Японії, кому належить? Philip Morris International, Imperial Tobacco, Japan Tobacco та інші компанії. Але підвищення акцизів і подорожчих сигарет – це один ефективний механізм для того, щоб знизити споживання. Інший закон – це розміщення на пачках сигарет, крім текстових попереджень, ще фотоілюстрації. Картинки, які говорять про шкоду куріння. Ви бачили ці пачки. Для чого це потрібно було? Тому що до того тютюнові компанії активно на пачці розміщували красиві гламурні метелики, хлопець з дівчиною обнявшись, і там було написано «Відчуття родини». Це все була псевдобрехня маніпуляції. Підвищення ціни, зробити сигарети негламурними, розміщення інформації про шкоду куріння. Також ви знаєте, що зараз, можливо, бачили в метро соціальну рекламу з Марічкою Падалко, з іншою «Дякую, що не курите». Один з найулюбленіших моїх законів – це заборона куріння в кафе, барах, ресторанах. Приміщення. 16 грудня був рівно рік, як цей закон почав діяти. Вже діє в Україні. Я хочу сказати, що ми отримали дуже багато листів подяки, особливо від офіціантів, від барменів, які зараз не вимушені щодня вдихати по 8-12 годин чужий тютюновий дим, наражатися на всі небезпеки, які є особливо з легеневими захворюваннями. І, зважаючи на те, що в Україні 75% українців не є курцями, не рахуючи дітей, то цей закон був надзвичайно позитивно сприйнятий. Майже 80% людей підтримують заборону куріння в кафе, барах і ресторанах. До чого я хочу сказати, що в комплексі це була величезна і непроста боротьба, тому що за цих 5 років ми пролобіювали декілька важливих антитютюнових законів у Верховній Раді на шляху до звільнення України від тютюнового диму, щоб отримати ці результати. І першим показником є те, що нарешті починається стабілізація показників захворюваності по серцево-судинних захворюваннях в Україні. І цей закон – це один із тих прикладів, який, коли заборонено було курити в громадських місцях, відповідно, менше наражаються люди. Але коли я говорю про боротьбу з тютюновою епідемією і охорону здоров'я, добрий вечір. Здравствуйте. Можете сказати, зараз ми завершимо виступ, і тоді вас також запросимо. Знаєте, тут зараз багато людей слухають. Ми вас не забираємо. Власне, це теж один з прикладів
споживання алкоголю, я думаю, що для України насправді трохи подолавши тютюнову епідемію і, можливо, допомігши українцям кинути курити, я бачу, що один із тих викликів, які є зараз, це допомогти українцям не зловживати алкоголем. Тому що насправді зловживання алкоголем, на відміну від тютюнокуріння, має більші соціальні наслідки, чим, скажімо, тютюнокуріння. Серед них це розвалені сім'ї через те, що хтось є віки, це діти, це народжені діти з дефектами через те, що хтось вживав алкоголь і далі. Це ДТП, які стаються, коли люди сідають п'яними за кермо, це пожежі і так далі. Коли я хочу вам сказати в своєму виступі про тютюнову епідемію, як Україна подолала, це був один з прикладів, коли ми використовували законодавче поле, змінювали, робили сигарети дорогими, обмежували місця для куріння і непламурними. Більше 100 відомих українців підтримали маніфест проти куріння, серед яких Олег Скрипка, Яна Клучкова, Вакарчук, Святослав Вакарчук і багато інших, такі люди, які сказали, що куріння – це залежність, а ми – за свободу. Ми за те, щоб люди були здоровими і вільними. І я хочу сказати, що також антитютюнова кампанія – це один з прикладів, що можна робити, коли ти маєш проблему і бачиш, як ефективно можна змінити ситуацію шляхом зміни законодавчого поля, шляхом залучення зірок і зміни громадської думки, ставлення щодо куріння. І, в принципі, нам вдалося подолати тютюнову епідемію. Хоча буквально 2 дні тому тютюнові лобісти на швидкоруч подали закон і фактично підвищили акцизи в 2 рази нижче, ніж рівень інфляції. Тобто в наступному році не буде надходжень до бюджету. І це говорить про цинізм цієї влади, яка поїхала до Москви, заручилася якимось там кредитами, і вона не думає про те, як заробляти гроші всередині цієї країни, серед, наприклад, там виробників товарів смерті, алкоголь, тютюн і все решта. Вони думають, як транжирити ті гроші, які вони позичили, тому що їхні діти не будуть віддавати ці гроші. Будуть віддавати гроші ми разом з вами. Також я хочу сказати, що в цьому році про одну із провальних кампаній, яка, в принципі, за зміни уряду, вона може мати перспективи. В цьому році я є також членом опікунської ради Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадик». Можливо, кожен з вас, проїжджаючи по проспекту Чорновола, бачив, як будується новий корпус лікарні. За 22 роки незалежності в Україні не збудована перша сучасна дитяча лікарня. Ми змогли збудувати 4 стадіони. На реконструкцію стадіону «Олімпійський» держава витратила 4 мільярди гривень на реконструкцію. На будівництво лікарні майбутнього, в якій хотіла побудувати дружина колишнього президента, потрібно було 1 800 000 000, двічі менше. Це говорить про певні пріоритети. Щороку в Охмадит приїжджає близько, лікується, 25 тисяч дітей з усієї України, важко хворих, які вже не змогли знайти порятунку в інших областях. І, власне, коли в квітні прийшов забудовник і сказав, що немає грошей, щоб продовжити будувати лікарню, волонтери Опікунської ради, коаліції за Березу Україну організували кампанію «Акцизи з пива на охорону здоров'я і на лікарню дітям». Ми, мабуть, чули про цю кампанію, мета була дуже проста – підвищити акцизи на пиво, а гроші додаткові спрямувати на завершення будівництва лікарні. І насправді, навіть незважаючи на те, що було підписи 36 депутатів, до нас приєдналися і байкери, які також сказали, що вони готові платити більше за пиво, тільки щоб діти жили, бо байкери часто є донорами крові. На жаль, лобістський уряд зрозумів, що інтереси пивників важливіші, ніж інтереси дітей. Нам не вдалося пролобіювати цей закон, і чесно вам скажу, що зараз держава бере кредит в банку для того, щоб продовжити будівництво лікарні. І коли 2 дні тому у Верховній Раді голосували підвищення ставок акцизів на алкоголь, тютюн і пиво, бо пиво в нашій країні досі не визнано алкоголем. Пиво – це такий самий напій, як сік і все решта. Можете собі уявити. І тому, коли ми подивилися, ставки акцизів на пиво 87 копійок із пляшки, яка коштує дешевше, все решта, залишились такими ж самими. Тобто держава знехтувала таким ресурсом підвищення. Тому я хочу сказати, що на прикладі антитютюнової кампанії, де вдалося змін, є величезна боротьба за
тверезу націю. І в цій боротьбі дуже багато чого буде залежати від держави. Від того, чи держава захоче заборонити рекламу пива. Насправді реклама в країні, де демографічна криза, реклама пива, я не вважаю, що це важлива реклама, яка додає країні якогось там соціального статусу і так далі. Потрібно зробити так, щоб в минулому році українці випили пива більше, ніж соків і мінеральних вод разом взятих. Я вже не говорю про все решта. Тому ви повинні бути свідомими про те, що є декілька тих воєн проти українців. Є історичний тип, коли нам намагаються нав'язати, що нам тільки 22 роки. Ми молода держава, яка не може нічого і не має свого місця в історії. Хоча в Україні більше тисячі років історії, у нас є свої традиції і культура. Є освітня війна, коли, наприклад, розвалюються різні наші наукові інститути, лікарі, не професія вчителів, викладачів не є популярною, і вона фактично знівельована, і ніхто не хоче, немає престижу цієї професії. Хоча українці досить таки високий потенціал, і ми згадаємо під час навіть колишніх ракети в космос і багато чого іншого було зроблено саме нашими провідними науковцями. І коли ми говоримо крім цих, є ще одна війна, це війна за Генофон. І тому, скажімо, зараз всі говорять, що робити далі, коли Майдан розійдеться чи не розійдеться, що робити з Майданом. Насправді, ви повинні зрозуміти, що те, що люди вийшли на Майдан, це особлива форма протесту людей. Але це лише фундамент. Фундамент, який показав, що вже визріло певне покоління, яке має своє бачення. І кожен з тут присутніх, я за цей майже місячний період перезнайомилась з дуже багатьма цікавими молодими людьми, це абсолютно інше покоління. Це покоління, яке вже було за кордоном, яке розмовляє англійською мовою. Це те покоління, яке здатне змінювати Україну. І, власне, я хочу, зважаючи на те, що вже прийшов наступний спікер, не хочу, щоб пан Олег чекав. Ні, через 5 хвилин. Я хочу сказати, що нас чекає виклик персональної відповідальності за те, як ми готові змінювати нашу країну. Тому що вийти на Майдан це один спосіб протесту, мирний. А далі розвивати, розбудовувати свою країну і в конкретній нішах. Наприклад, дуже багато було людей з IT, кібернетики, тобто медики. Насправді, далі буде чекати жорстка боротьба за 2015 рік, за те, щоб не дати вкрасти наш вибір, і за те, щоб дійсно ці реформи, які змінять систему, вони були втілені в життя. І тому мій заклик. Друзі, не треба розчаровуватись. І не треба говорити, що ми програли. Сам факт, що ми вийшли сюди, він вже говорить про те, що ми виграли. Ми змогли подолати самих себе і сказати, ми не бидло, ми можемо змінити цю країну. І те, що ці люди і всі ми стоїмо так довго, говорить про те, що ми готові стояти до перемоги. І те бачення, от перед тим, коли розповідали приклад Естонії, як ця країна змогла. Звісно, Естонія, це цього націю, здається, 2 мільйони людей, це значно менше за площу і легше робити реформи, все решта. Але тим не менше, коли у нас є візія того, як змінювати країну, у нас є потенціал, і ми знаємо, на що тиснути. І цей наступний рік буде дуже такий непростим, в плані того, щоб дотискати владу, створювати їй зону дискомфорту, бити по тих больових точках, які у них є, залучати міжнародну громадськість, паралельно розбудовувати свої структури людей, які зможуть конкретно на місцях протистояти свавіллю. Одне одному підставляти плече для того, щоб далі продовжувати боротьбу. Тому що зараз, порівнюючи з 2004 роком Помаранчевою революцією, коли це була революція, скажімо, проти режиму і так далі, зараз у нас революція за іншу країну, яку ми можемо разом створити. Всім слава і я побажаю всім нам терпіння, наснаги, тому що нас чекає непросте випробування, але за цим випробуванням чекає інша країна, країна, на яку ми всі заслужили. Дякую. Дякуємо, Ганна. Ну, давайте ще, можливо, хоча б одне запитання. Є питання, підскажіть, багато кого було, з мене було залежність, я творив, підскажіть ефективні методи, може якісь заклади, щоб люди догадали, допомогли, добавили. Що робити, коли людина знала свою залежність і хоче до цієї поставити? Куди звернути, що зробити? Дякую. Власне, оскільки тут дуже мало людей, які курять, можливо, я можу або окремо розповісти, як кинути курити. Окремо. Тоді
я окремо розповім тим небагатьом курцям, але мене дуже потішило, що із оцих присутніх лише двоє людей, які курять. Це означає, що ви не інвестуєте гроші в транснаціональні тютюнові корпорації, ви зберігаєте своє здоров'я, свої легені і свій потенціал для того, щоб розбудовувати країну. І це говорить про те, що уставлені до свого здоров'я, це теж є ставлення до своєї країни. Тому що тільки здорові люди можуть народжувати в здоровому тілі, здоровий дух і здорова країна. Всім здоров'я! Дуже дякуємо, Ганні. Нас чекає ще дуже цікава лекція від Олега. Пане Олеже, підходьте, будь ласка. Тема на тему лекції, чи може суспільство впливати на владу? Як вам краще? Звідти чи звідти? А? Системі краще? Ні, прямо, нормально. А так нормально? Бо мені б хотілося просто, щоб дати вам можливість. Говоримо? Так. Говоримо? Тому я б хотів би так планувати, оскільки в мене там є приблизно година, я б хотів би, щоб у вас була можливість хоча б півгодини, постараюся більше, інтерактиву. Тобто, щоб ми поспілкувалися, бо лекція звучить якось так односторонньо, і я думаю, скільки люди можуть витримати односторонню інформацію, складно. Тим більше, що Зануся, це дійсно унікальне явище, ми з нею давно знайомі, це приклад от, відповіді на питання, як може суспільство впливати. Це ж не тільки на владу, уявіть собі, яке потужне лобі тютюнове. Які кошти задіяні, і як важко добитися того, як цим лобі важко боротися. Але я можу згадати, коли я кинув палити, я почав десь там, як всі пацани, десь там років 6, напевне, 7, і в першому класі так травинувся, хтось питав, як здихатися, так травинувся, 3 дні лежав з температурою, зараз від слова там сигарета мене аж тіпає. Тобто пам'ять людська гарна, мені повезло в цьому відношенні. А тепер давайте поговоримо про, власне кажучи, нашу тему. Перше, я хотів сказати про свій досвід, тому що багато людей щось знає, щось не знає. Я не був членом жодної партії. Ні в радянські часи я не став членом партії «Наша Україна», тому що я думав, що від цього Майдану народиться партія, а вийшло, що з Майдану стала номенклатурна, типова, провладна, тимчасова структура, яка от і зійшла на нет, і вона мене не запалила. Друге, от що відбувається в світі, коли в будь-якій європейській країні, уявіть собі, що відбувається, коли суспільство виходить на вулицю. Причому виходить на вулиці там не 10, не 20 тисяч, а виходять реально мільйони. У будь-якому європейській країні політики, які представляють владу, негайно кладуть заяви про відставку. Це заява про відставку була міністра внутрішніх справ, це була б заява про відставку прем'єр-міністра, це була б готовність президента піти на дострокові вибори. З чим зараз стоїть наш Майдан? Я не знаю, яке це віче буде, хто пам'ятає, яке буде завтра віче. Четверте, так. Ну, але всі ми розуміємо, що далеко не останнє, правда? Що каже віче? Віче каже, що ми будемо стояти до кінця. Мені страшенно не подобається термін «стояти до кінця», тому що це якесь... Ну, це не мотивація бути кінцем, а буде чекатися кінця. Так, я чую голоси до перемоги. Що в нашому розумінні може бути перемогою? Відставка уряду. Хто з вас вірить, що наш уряд поступить як європейський і піде у відставку? Ніхто не вірить. І я до цього ніхто теж відношуся. Хто з вас вірить, що Янукович може оголосити дочасні вибори? Знову ніхто не вірить. Бо в мене виникає питання, я ще сьогодні буду говорити на цій сцені, в мене виникає питання, а хто вірить в цей заклик до всіх нас, що ми маємо стояти до кінця, поки не буде те, в що в нас ніхто не вірить. Тобто ми ж не віримо в те, що буде дострокова відставка. І не віримо про те, що уряд піде у відставку. І що Янукович піде на ранішні вибори. Ми це не віримо. Мені виникає питання, а заради чого ми тут? Що ми можемо змінити? І я для себе, я відповідь знаю. Я знаю, що нас всіх об'єднує одне. Ми чудово уявляємо, що нам більше такого уряду і такого президента не варто мати. Уряд цей став в результаті чого?
результаті парламентських виборів вони сформували свою більшість, більшість сформувала уряд, ну а до того був обраний президент. Тепер в будь-якій європейській країні іншого шляху, от як би солодко не звучало, іншого шляху, ніж здихати з політиків через вибори, немає. Але нам з вами насправді повезло. У нас наступний рік – це рік виборів. Наступний рік починається президентська кампанія. Вона вже є тут. Тут на цій сцені виходять по черзі представники опозиційних сил. Зокрема, ми розуміємо, що багато з них, або деякі з них, будуть кандидувати на ті вибори. Але чомусь розмова з людьми не переконлива. Я маю на увазі, що якби чесно сказати людям, що якщо ми не можемо добитися дострокової відставки уряду, якщо ми не можемо, у нас немає голосів в парламенті, я маю на увазі, якщо є опозиція. Опозиції немає голосів в парламенті, вони реально не можуть просто арифметично добитися іншого рішення. Хоча вони там стараються. Якщо зараз опозиція не виставляє єдиного кандидата, а це дуже важливо. Розумієте, чому важливо? Тому що ота більшість, яка є в парламенті, вона реально готова торгуватися і здаватися. Якби вони розуміли, до кого йти, от один центр, це було в 2004 році, це було. Зараз цього немає. Якби вони розуміли, з ким домовлятися, а домовлятися дуже важливо, тому що іншого виходу з кризи немає. Я не знаю, чи ви там читали, чули, там Валенса писав статтю на цю тему, про польський досвід. Він говорив, що люди добрі, у вас має бути або дуже широкий громадський рух, або у вас має бути єдиний лідер. Тому що там у них є обрана влада, у них є більшість в парламенті, у них є президент, який ще може там рік протремтіти на Банкові чи в Межигір'ї. Але він є. І тому брак от цього єдиного лідера – це велика проблема нас з вами. І ми маємо цього вимагати. Як суспільство ми маємо говорити, що слухайте, вже дістали, вже пора вам визначатися. Не в першому турі, не після першого туру, а зараз. Тому що лозунг стояти до кінця, він не запалює, він не дає перспективу, і в нас з вами просто потихеньку витікає енергія. Тут дуже багато класних людей. Я був на всіх нічах, як і ви. Я спілкувався дуже багато. Я розумію, що це виникло просто чудо Боже. Ніхто не вірив в те, що українці можуть ще раз піднятися. І я декілька днів тому мав розмову з польським журналістом. Пам'ятаєте, там було два польські журналісти, які попали під роздачу паркуту. Оце один з цих хлопців, 27 років, він був, коли оцей студентський Євромайдан, власне, він і почався із він же почався не з партійних ініціатив. Він виник спонтанно, ну і Богу, як чудо, ну просто чудо. Виникло в Україні знову чудо. Чудо це дає шанс зараз реально збити щось. Але ми бачимо на очах, що енергія чуда, вона не безкінечна. Так оцей поляк чим мене вдивував? Він просто з такими захопленими очима каже, що слухайте, ви не уявляєте, яке ви суспільство. От у мене в Польщі, йому дали по голові там дубинкою, він приїхав, такий каже, на адреналіні. А сидять поляки, каже, ви ж там думаєте, що поляки для вас там зараз зразок, приклад. А ми вже почали запливати жиром. Ми сидимо там на теплих кухнях, у нас є якісь там, у нас немає, не то, що у нас нічого схожого на ваше суспільство немає. Наш уряд ще більше, напевно, ніж вас, боїться такого Майдану. І я чув цю тезу не раз в Європі, що насправді те, що відбувається в Україні, надихає дуже багато людей, а в той же час надихає дуже багатьох політиків. Тому що коли політики говорять, що влада належить суспільству, оце гарні слова. Бо як тільки народ починає це спробувати реалізувати, тут же пояснюють, чому це неможливо, чому це складно. І будь-який політик хотів би мати найменший вплив від суспільства. Чи це в Україні, чи в Польщі, чи де. Так оцей поляк просто каже, що, напевно, нема жодної країни зараз в Європі і в світі, де люди могли б вийти в такій кількості заради певних цінностей. Взагалі люди виходять, в Україні соціологи говорили, виходять і заради якихось речей там, матеріальних, і це соціологія говорила, що, слухайте, якщо вам кишеню залізуть, там ось коштів немає, чи щось тут, ось щось має трапитись таке, що ви відчуєте по власній кишені, от тоді може бути. Нікому в голову не приходило, що українці можуть піднятися за цінностей, за того, щоб вимагати європейського майбутнього. Тобто ми можемо собі уявити, що подібного суспільства немає ніде в світі. І тепер виникає питання, а як же це так? Ми таке круте суспільство, а у нас політики просто, що влада, що опозиція, на декілька кроків внизу. Як цю ситуацію змінити? Але у нас з вами є тільки один вихід, знову вибори. Я для себе розумію, що ми не можемо більше обрати нашого Межигірського президента. Це задача, яка об'єднує всіх нас,
і нашу опозицію, і, напевне, переважно весь Майдан, і більшу кількість Східної і Південної України. Подивіться, які жальгіти цей Майдан, подивіться, які вони жальгіти по Україні. Ви розумієте, що цю владу зараз, і я об'їздив теж Схід і Південь з розмовами, з аналізом того, що таке угода про Європейську асоціацію, зустрічався з бізнесом. У мене був маршрут останній перед Майданом. Донецьк, Луганськ, Краматорськ, Харків, Херсон, Севастополь. Як бачите, це не Галичина. І там зустрічі були саме з бізнесом і з молоддю. І можу вам неправильно сказати, що люди там чудово розуміють. Одне питання, навіть в Луганську, де 90% луганського бізнесу торгує з Росією, вони чудово розуміють, що їм потрібно мати суд не як в Москві і не як в Білорусі. Їм потрібно мати прокуратуру не таку, їм потрібно мати правила гри. Ну, власне кажучи, українці не добре, навіть знаючи умови угоди, чудово розуміють, що потрібно змінити правила гри. І коли українці кажуть про європейське майбутнє, вони розуміють, що має бути зовсім інші правила гри. Ті правила гри, які зараз Митний Союз ніякими там газами чи там тутими мільярдами не може замінити. Всі розуміють, що там немає честі, там немає справедливості. І коли суспільство вимагає цих правил гри, то мають з'явитися політики, які це запропонують. Тобто ми розуміємо, що це не Янукович. Але у нас є інша загроза. У нас є загроза, що інший може стати якимось там неояновичем. Чому? Отут я вже можу сказати, тому що я, ви може пам'ятаєте, я очолював адміністрацію президента України. Я був віце-прем'єром при Юлії Тимошенко прем'єром. Я добре знаю печерські пагорби. Так я хочу вам сказати одну річ. Якщо ми ці правила не змінимо, хто б туди не попав, будь-який там ангелочок, роги, копита і хвіст починають рости на другий день. Тому що абсолютно немає контролю. Тому що та система влади, яка зараз є, якщо туди посадити навіть чесну людину відносно, то вона просто не зможе в цих умовах реально діяти. Не може, тому що там немає, з корупцією не можна боротися антикорупційним бюро. Боротися з корупцією можна, коли в країні вільна преса, і коли публікація чи заява будь-яких громадян чи журналістів приводить до відставки міністра чи чиновника. От у Польщі. У Польщі якийсь міністр там надів на руку годинник 6 тисяч доларів, ну це принизило для українських депутатів, у них там ремінець для годинника коштує в 10 разів дорожче, бо він якихось стразах буде від Сворозького в діамантах. І цей міністр не міг пояснити, звідки в нього годинник. І він втратив посаду. У Великобританії міністр транспорту мав машину свою, жив за містом. Їздив на цій машині, британці порахували, що 1 000 000 фунтів в рік, кажуть, а ну як бісу, хай їздить на електричці. І міністр транспорту в Британії їздить на електричці. В наших умовах, ви це себе уявляєте? В наших умовах, уявляєте, що якийсь чиновник, який не може пояснити, звідки в нього не 6-тисячний годинник, бо це вони там, ну реально, вони на чай, напевне, більше дають, я не перебільшую. Ви знаєте, про які статки мова йде, про які цинічні речі йде мова в Україні, але ніхто з них не збирається йти відставку. Так от, такі правила, насправді, нашим можновладцям не потрібні. І якщо говорити знову, як людині, яка добре знає цей бомонд наш, причому владний опозиційний, скажу вам, що люди, які можуть прийти до влади, от якщо уявіть собі, що пішла ця банда геть пішла, зарова немає, ми маємо якийсь уряд інший, то якщо ми з вами уважно подивимося, по якому принципу формується зараз заявки на цей уряд, то ми побачимо там дуже багато знайомих облич. Дуже багато знайомих облич, які будуть претендувати і на міністерські посади, і на вищі. І якщо ми оберемо президента з цими правилами гри, то ми зіткнемося з якою проблемою? Президент може бути нормальною людиною. І Віктор Ющенко був нормальною людиною. Але в якийсь момент політику роблять не президенти. От зараз політику роблять якісь хлопчики і дівчатка, яких ми з вами не знаємо, які мають надзвичайне повноваження, якийсь комітет по реформах, якісь управління, якісь там чиновники дають накази, уряд зараз просто нічого з себе не вартує. Тому, якщо в таку систему зараз вставляти, а входить бізнес туди, а бізнес, ви знаєте, на яких умовах сходить, як формуються наші політичні партії, як вони фінансуються, ви теж знаєте. І тут стоїмо ми з вами мільйонами і чекаємо, що вони щось добровільно змінять. Ні, не змінять добровільно, тому що їх це влаштовує. Тому, коли ми з вами знаємо, кого не обирати, до нас десь, наприклад, хто пам'ятає, президентська кампанія почалася за півроку? Приблизно за півроку, так? Да? У нас вибори десь формально в лютому, в березні, ну протягнули ще раз, в березні 15-го. Тобто на весну, на осінь буде реальна кампанія. Але ж ми розуміємо, що вона починається вже зараз, і вже там після Нового року країна там проспиться,
відійде від олів'є і почнеться реально весна і почнеться кампанія. Тобто до нас з вами підуть зараз, спочатку піде потік всяких там реклам, білбордів, одні про здобутки, інші там про критику, ми це проходили. Буде технологічний процес, де ви не будете бачити живих людей, але будуть приїжджати кандидати президента. І ми знаємо, кого не обирати. У нас проблема інша. Кого і на яких умовах обирати. Так от, якщо б я обирав би президента, то я б від нього в першу чергу чекав би особистого розуміння, що він хоче зробити. Наприклад, Конституцію треба повертати. Тому що ці повноваження надзвичайні, які ми контрольовані, вони їх не можуть давати нікому. Тобто я б чекав би, що наступний президент скаже, що я перше, що зроблю, я оцю абсолютно узурповану Януковичем владу, я не буду заходити в неї і потім з тими повноваженнями щось зробити. Я просто зобов'язуюсь, що я Конституцію верну, як вона була. Що має бути в Україні розподіл влад. Далі мені дуже цікаво було почути, що б сказав би наступний президент про те, як він має там, як він має жити на Банковій. Умовно, скажіть мені, будь ласка, якого біса ми кожному президенту, кожному спікеру і взагалі кожному там чиновнику віддаємо пожиттєво маєтки? Можливо, ви це не знаєте, але у нас віддаються маєтки. Спочатку вони робляться як оренда, а потім стоять пожиттєво. І Віктор Ющенко, президент, з яким я працював, досі живе на державній дачі і каже, що так положено. Я не знаю, яким положено. Ніхто з нас такого не ложив. Це закриті рішення Кабміну. І якби наступний президент сказав би, що пора цим закінчити, тому що наші політики зараз мають 40 років чимось. Але найбільш обурливо. Я був в резиденціях прем'єр-міністра Британії, я був в резиденціях канцлера Німеччини, я був в Білому домі. Я знаю, що там службова квартира виглядає приблизно так. Є квартира на кожного, мені показував один із прем'єр-міністрів Великобританії після Тетча, Джон Мейджор. Бірочка, спальня, кімната, нормально там, ну, 3-4-5 кімнатна квартира, але на кожному предметі бірочка, щось ти можеш принести своє. Якщо ти принесеш свою картину там чи щось своє, воно теж має свій унітарний номер, і коли закінчиться твої повноваження? Ти просто звідти з'їжджаєш, бо це службова квартира, ти президент, ти виконуєш функції, чи ти прем'єр-міністр, ти виконуєш функції, і тоді заїжджає інший. У нас. Чому у нас має бути інакше? Чому у нас мають бути 8 резидентів? Ми не знаємо, скільки там є. Я як глава адміністрації не зумів добитися, що означає Державна Україна справного президента і чим воно володіє. Я тільки чув про те, що там є і озера з форелью, і там є горінчаті заводи, і там є мисливські угіддя, і там є заповідники, і там чого тільки немає, але побачити інформацію я як глава адміністрації не зміг. Знаєте чому? Тому що начальник управління державного призначається окремо президентом і тільки йому відповідає. І демократичний президент Ющенко мав кого? Держуправлінням бізнесмена Осипа Тарасюка. Пам'ятаєте, якого статки там значно виросли, і він 5 років, на відміну від 4 глав адміністрації, президент Ющенко, 5 років оцей бізнесмен керував господарством. Зараз таке ж якесь нещастечко. Тихенько керує у Януковича. Завгост, який у нього там був. Але це бюджет нас з вами, це бюджетні кошти. Якщо утримання нашого президента коштує нам дорожче, ніж американцям утримання американського, то нам цим нема пишатися. Тому наступного президента я б запитав би, чи він збирається цю систему зберігати. Якщо він не зобов'язується це змінити, я б за нього не голосував би. Але таких питань до наступного президента має бути багато. Якщо він каже, наступні вибори будуть про що? Про Європу, звичайно. Ну а куди ж ми йдемо? І Янукович в Європу йде, всі йдуть в Європу. Тільки кожен дає якось по-своєму і своєю дурою в кишені. Так от, у нас є просто програма дій для європейського президента. Це угода, яку треба тільки підписати, а виконати. Це реформи, це в першу чергу зміна прокуратури, зміна закону про міліцію, про вибори. Тобто є план дій написаних. І не треба придумати якусь фігню, яку потім нам будуть з телевізором розказувати, от що ви там досягнуть, почуємо кожного там, общасливлю там всіх інших, і набір фраз популістських, які кожен раз почуємо на виборах. Цього це нас не цікавить. Але у нас з вами з'явиться колосальна перевага. Тому що вони до нас прийдуть. І нам треба підготуватися до того, що вони до нас прийдуть, бо ми ж за них на дві голови розумніші. Так як же ми такі розумні, обираємо таких недолугих президентів і таких недолугих парламентарів? Чому? Адже він нас не змушує. Насправді Янукович виграв вибори. Ви це знаєте, він виграв вибори, там 3-4% кожен ізвідков показав. І насправді, наприклад, що зробив Рух Чесно? Рух Чесно показав, які депутати йдуть в парламент, але все рівно
депутати, які там жодного дня не могли бути в парламенті, які там відповідали жодному критерію, всі попали в партійні списки. Я кажу про партію регіону. Ну, звичайно, партія регіону зараз втрачає багато людей. Але це залежить від нас. От зараз виборці і на сході, і на півдні теж хочуть бачити нормальних політиків при владі. Тому наша можливість впливати є в одному. Для нас є один інструмент, як у всьому світі. Це наш голос. За цим голосом прийдуть. Прийдуть буквально після Нового року. Прийдіть до молоді, які ламали там черепи. Прийдіть до цих студентів. Я студентами бачусь кожен день. На українських виборах студенти не брали участь жодного разу активно. На наступних виборах було всього 15 чи 17% молоді, 55% пенсіонерів. Тепер скажіть мені, як люди, які вже на пенсії, можуть обирати майбутнє країни, при всій моїй повазі? Не можуть. В жодній країні, там де молодь не задіяна в цьому процесі, майбутнього немає. Але зараз щось мені підказує, що молодь дуже активно готується до виборів. Щось мені підказує, що Янукович не їх кандидат. Щось мені підказує, що вони просто в кричалки не вірять. Молодь вимагає просто переконливого кандидата, який би їм міг би розказати, як він змінить систему. І в цьому у нас з вами шанс. Якщо ми об'єднаємо з молоддю, якщо об'єднаються платформовані виборці, якщо до цього підійде бізнес, а бізнес вже теж стогне. Він навіть не стогне, він вже риває, як дітки широкі. Тому що їх реально дістали. Просто в мене таке відчуття, що з цього Майдану виникне і широкий громадський рух, і виникнуть якісь нові політичні сили, які точно будуть відповідати цим громадам. І у нас з вами є можливість їх підтримати. У нас є можливість покарати тих політиків, які не виконали наших очікувань, але у нас є можливість обрати інших. І нам Господь знову дає шанс зробити основне. Наступного року це президент. В Україні зараз структура, на чолі якої стоїть президент. Змінивши президента, ми можемо мати країну. Ось, в принципі, так як я собі розумію, нашу можливість впливати. А я готовий так на питання. Чекайте, будь ласка, хто там? Дякую. Отже, ми багато поговорили про політику, багато поговорили про молодь. Ви вважаєте, що молодь може йти за лідерами, які один розказує, що свої статки він здобув на ринку, другий розказує, що його фінансують громадяни, а третій, ну слава Богу, журналісти вже розібрали, звідти гроші беруться. Як ви вважаєте, молодь може йти в принципі за такими кандидатами, хто б там із них не пішов на президентство? Ну, мені важко говорити просто за молодь, але з тої реакції, що я чув, і з тої реакції, як саме молодь реагувала на виступи цих кандидатів, я зрозумів, що це як спроба підключити стаціонарний телефон з диском до Wi-Fi. No connection. Нема зв'язку. І це політики мають зрозуміти. У них ще є шанс. Насправді шанс є. Політики – це такі тварини, які дуже швидко реагують на настрої. Вони хочуть почути, що вам потрібно, і хочуть вам це пообіцяти. Але зараз цього замало. Вони мають переконати. Вони мають молодь переконати. І це можна зробити. Насправді, навіть на їх місці це можна зробити. Для цього треба перестати просто говорити там кричалками, повторювати набір стандартних фраз, які ми вже з вами знаємо наперед. Кричати кому слава, кому ганьба. Потрібно переконувати молодь в тому, що вони є ті люди і у них є ті команди. От кожен з них окремо, отримавши максимальні повноваження, нічого не може зробити. Я читав дивну статтю про те, що може зробити президент. Я її показав Ющенку перед тим, як він став президентом. Ця стаття була про те, що президент не може покращити життя людей. Президент не може там робити ріст економіки. Практично він не може нічого, крім одного. Він може бути головним кадровиком країни. Він може поставити правильних людей на правильні посади. Він може сформувати команди. В нього є така можливість. Все інше він не може робити. Але так вже трапляється, що кожен з наших президентів – провальні кадровики і провальні глави держав. Тому зараз у тих, хто хоче мати голоси молоді, велика проблема. Але в мене таке відчуття, що якщо так буде продовжуватись, якщо настільки будуть спроби підключити оці телефони з дисками до Wi-Fi, то знайдуться люди, які будуть мати каджети і які з'єднаються з молоддю значно швидше. Це називається політична конкуренція. Мене питають там прізвище, я не можу сказати про прізвище, але я чудово розумію, що якщо є колосальний запит на зміни, обов'язково з'являться люди, які щиро запропонують себе. Бо коли є запит на чесну політику, з'являються чесні політики. Якщо нема запиту на чесну політику, якщо вибирають відвертих брехунів чи популістів, от то вам більше не бреше, до того обрали. Бо тоді люди йдуть і брешуть.
Але зараз цей Майдан вимагає зовсім іншого. І в мене відчуття знову таке. Якщо ті, хто зараз вважає себе претендентами на президентство, дуже швидко не схаменуться і будуть продовжувати діяти у відриві від Майдану і від молоді, їх чекають великі потрясіння. А пропозиція з'явиться. Просто я б що робив би? Я б не чекав би, поки з'явиться пропозиція. Я б робив би умови або описував би вимоги до того президента, за кого ми готові дати голоси. До нього, до його команди, до його фінансового стану, до його моралі, до його європейських рис. Це все дуже важливо. Будь ласка. А ні, мене сьогодні, у них проблема, мене сьогодні запросили на велику сцену, і я сьогодні десь до там опівночі чи о першій скажу те ж саме. Будь ласка, вам слово. Здравствуйте. Такой вам два вопроса. Во-первых, почему человек, когда приходит на пост президента, у него растут рога и так далее, довольно быстро. Вы сказали, даже у честного человека. И во-вторых, даже если он нам пообещает изменение Конституции, он же потом может это не выполнить. И каким образом мы можем наказать его? Ведь даже этот Майдан не совсем наказание. Он может сидеть там же у себя в Межгирье. Ну, в принципе, до следующих выборов, правильно? Но пока Майдан... сам не разойдемся, скажем так. Майдан не наказание, но это ужас. Это ужасный ужас. И он сидит там, поверьте, ему там вот. Ему там страшно, он там реально, я когда вижу непуганного Азарова, который говорит, мы не боимся, мы не боимся, мы не боимся, напоминает Качака, тоже не боялись. А вот такой сцены, они сами себя убалтывали, вспомните, они говорили, больше Майдана не будет, никаких Майданов, все, никогда ничего не будет. Сами себя зомбировали, нарвались на Майдан, которого не было в 2004 году. Я же тот Майдан прошел с первых дней. Тот был политический Майдан, он был с флагами. Там появились командиры, там появились... И я могу говорить, я могу и английскую, и французскую. Если вы запитаете французскую, я вам дам ответ французскую. Не чипайте меня с мовами. У меня с мовами нормально, у меня 5 мов. Сколько у вас? Так вот, продолжая эту мысль. Они в кошмаре не видели ничего подобного. Они не знают, что делать. Но их счастье в том, что вот у этого Майдана сейчас нету сильного харизматического лидера. Но это вопрос времени. И если этот лидер не появится сейчас, он появится дальше в выборах. И если следующий президент, опять, мы должны не избрать этого. Смотрите, что у нас получается. 20 лет независимости у нас на самом деле колбасят в страну всего 5 человек. Ну, немножко поколбасил Кравчук, Кучма, Ющенко, Тимошенко, Янукович. Каждый из них по конституции мог бы быть 10 лет при власти. 50 лет жизни не хватит. Сейчас мы прожили 20 лет, практически они 5 исчезают политическая сцена. Пятером исчезает. Есть шанс сделать в 2 раза быстрее. В 2,5 раза быстрее у нас с вами есть шанс избрать президента, изменить страну, потому что сейчас вот такая ситуация. И здесь и влияние новых медиа. В 2004 году у нас не было такого, как Facebook. Я, например, попал на Майдан, спустившись с трапа самолета Симферополя и прочитал в своем Фейсбуке обращение. Приходи, и я пришел. И я знаю, что первые люди такие были. И я знаю, что сейчас через... Вот у нас телевидение сейчас идет через интернет, нам не нужны государственные каналы. Я вообще спрашивал молодежь, они вообще не смотрят телевизор. Они берут информацию только оттуда. А власти там нет. Ей там ловить нечего. Мало того, это глобальные сети. Нас смотрят, там, наше телевидение, интернет-телевидение смотрят люди из Канады, Австралии, весь мир смотрит. Поэтому у нас с вами колоссальное преимущество, железный занавес, это был информационный блок. И сейчас все происходит много быстрее, в том числе и в политике, потому что раньше мог наврать там, наврать там, наврать там, контролируешь газетки, там, журналы и формируешь образ. Сейчас это не проходит. Есть еще запитання? Пан Олег, скажіть, будь ласка, я тут. Ви говорите гарні слова і... красиві і всім очевидні, але найголовніше питання для мене і для більшості людей на Майдані, яке в мене є і усіх, відповіді ніхто не може дати. Що далі нам робити з нашим Майданом? Тому що ми зараз зрозуміли те, що влада байдужа до цього і не буде розганяти, буде просто ігнорувати. Куди цю енергію нам спрямувати? Ви бачите, є надія, що кожен раз віче наступне. Завтра от вам скажуть, що буде з Майданом. Запитайте мене, я вчора проходив тут повз Майдан, чую, що, не скажу, хто виступав, але приблизно так, що знаєте, з нас хочуть зробити гетто.
Ми цього не дозволимо. Ну, в принципі, згоден. Але це буде не скоро. Можливо, місяць, можливо, два, можливо, три. І тут я починаю задавати питання. А ну, чому ми маємо бути тут три місяці вето, як згаданий парамет? Якщо ми можемо на своїх місцях, напевно, зробити значно більше. Якщо тут стільки свідомих людей, це ж люди, напевно, які я не раді тут стоять. Це, напевно, люди з усієї України. Якщо ми хочемо дошкулити владі, то, наприклад, ми тоді на тому Майдані у нас був план. Ми розуміємо, що якщо є такі люди, звичайні люди, то їх кожну енергію, їх здоров'я, кожну людину треба цінити. Треба було пояснити певний план дій. У нас є можливість спілкуватися усіх разом і в кожному українському місті і містечку починати готуватися до того, що наступний президент не Янукович, наступний президент, кандидат, куди б він не приїжджав, буде чути наші вимоги. І тоді вони зрозуміють, що ми є монолітна сила, що ми думаємо одинаково, що нас неможливо розвести, як котят чи як лохів. Тому я б, наприклад, якби я говорив би з Майданом чесно, я б сказав би, з чого ми почали розмову. Ніхто з нас не вірить, що ми стоїмо тут і уряд піде в відставку. Ніхто з нас не вірить, що ми будемо тут сидіти місяць-два і піде у відставку президент. Так якого біса виходити на сцену і казати, що треба місяць-два-три стояти? Чому треба звертатися до людей і говорити «стійте до кінця». Чому треба кидати кращих людей до кінця? Навіщо? Навіщо робити? Якщо треба продумати щось розумніше. І це елементарно. Сили цих людей треба зберегти. Мати, хто сучасніший, можна мати інтернет-комунікацію. Можна людям пояснити, як ми спілкуємося. Можна забрати, зареєструватися, і багато з вас би залишили свої адреси і контакти у кожному місті. Можна було всю Україну перетворити в організований Майдан, який не просто стоїть на морозі, а який може зробити загальний національний український страйк. Можемо ми це зробити? Можемо! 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 Тільки це не зразу. Я говорив з профспілками, треба людям пояснити. Розумієте? Дуже багато українців не розуміють, що відбувається. На заході, на сході. З ними треба говорити. З людьми ніхто не говорить. Мій досвід спілкування з українцями сходу і півдня говорить про те, що ти чи ти в Луганську, чи ти в Краматорську, чи ти в Донецьку, тепер зрозуміють, кажи, не кажи лозунгами, кажи переконливо, адже всі бачать, яка влада. Поясни, чому людям треба щось робити і чому це треба робити, що це буде краще. Невже у людей немає зараз підстав для того, щоб, скажімо, ну як роблять в світі, хвилин на п'ять, так вся країна просто стала. От машини, потяг, ну таки не можна. Машини, потяги, люди просто стали мовчки. Ви пам'ятаєте, у турків був цей страшний страйк. Люди нічого не робили, вони просто ставали і стояли. І влада шаленіла, тому що коли ти бачиш, що пів країни просто виражає свій протест, то будь-яка влада боїться. Але що? Наша наша лякана як ніяк. Наша влада падає від яйця. Від одного яйця вона падає. А наш неляканий прем'єр-міністр, це анекдот живий, розумієте? Більш переляканої влади, ніж у нас зараз немає. Знову повторюю, вона себе так почуває, тому що вона теж слухає Майдан, думає, ага, стояти, ну стійте, ми вам реально зробимо це містечко. Ми вас чіпати не будемо. Як вони не чіпають табір біля Юлії Тимошенко, біля Печерського шпиталю, 2 роки стоїть, Юля сидить, табір стоїть. Але вони потихеньку почнуть що робити. Ну, по-перше, у нас з вами є сім'ї, у нас Новий рік. У нас там наш Новий рік мається на увазі, не тільки там 31-ше, своє Різдво, свої свята. Далі, вони сюди привозять потихеньку бомжа, всякі соціальні елементи. Ці елементи потихеньку заселяють наші палатки. І в якийсь час, чому студентський Майдан, отой перший, був без тентів, і це було більше переваги, ніж до людей. Тому що я добре пам'ятаю 2004 рік, коли вже і президент був, і прем'єр, а купа народу не розходилася. Я вам легко спрогнозую, що якщо хтось розумний, політик, який дійсно розумний і чесний, скаже, що буде добре. Домовимося так, ось такі-такі дії, там, відгуляємо Новий рік, продумуємо програму дій, готуємося до таких-то подій, то частина людей залишиться. Радісно назве його зрадником, злив Майдан, але в тих палатках будуть люди, які будуть дискутувати саму ідею Майдану. Знаєте, що в Україні відбудеться? Якщо Майдан вже 2 рази приємно здивував світ, то його можна перетворити у що? У фарс. Його можна перетворити у... Ну, і це якраз задача. Пам'ятаєте, як влада поплюжила помаранчеві? Як вона поплюжила цей помаранчевий Майдан? Як вони просто перетворили його в чорті що? Щоб просто люди забули, що це було свято. Ну, насправді, це була подія рідкісна. Вони стільки зусиль потратили, щоб його спаплюжити, а він знову винирнув.
І зараз він страшніший, бо він не просто помаранчевий, а він проєвропейський і він такий об'єднаний. Тому що їм треба зробити? Їм треба, щоб він потихеньку затихав, потім включається пропаганда, показати, що насправді це Майдан нічого не вирішує. Хоч роками стійте, нам на вас плювати. Це змініть тільки, ми з вами маємо що запланувати? Запам'ятати, ми з вами маємо зробити так, щоб наступний президент не був на нього. І це для, от хто буде після нього, вже запам'ятає. Наша сила в тому, що ми можемо владу міняти. Повторюсь, вона добровільно не піде, хоча європейська пішла. Ну це, я не знаю, ким треба бути Захарченком, щоб говорити, що не піде з посади, бо без мене там буде необ'єктивне слідство. Ну це цинізм безмежний, тут немає навіть про що говорити. Ми маємо абсолютно владу з поза минулого року. Знаєте, це століття минулого, таких влад більше немає. З одного боку ми такі, що світ дивується, в світі немає такого суспільства, а з іншого боку така влада. Це треба виправити, і ми це можемо, у нас є вибори. Ви кажете фальшувати, вони можуть фальшувати певний відсоток. Але коли ти переважно виходиш, причому ми маємо до цього готуватися. Ми підготуємося, ми можемо контролювати кожну дільницю. Оце план був би дій, щоб відпустити людей, навчити їх, пояснити, як треба захистити свій вибір. Але для цього треба людей переконати. Люди мають розуміти, що там, хто сидить у комісіях. Дуже багато людей не розуміє, яким чином захистити голос. Треба підняти молодь, бо коли піднімається молодь, мені хтось сказав, що 7 мільйонів українців або ніколи не голосували, а голосували перший раз. 7 мільйонів може обрати президента. Це ключова сила. Якщо ця сила виходить на вулицю, але і просто говорити, це тупі діти. Там не потрібно, там є інтернет, там є можливості спілкування. Просто це треба робити. На це треба навчати час. Не сидіти там зараз від віччя до віччя, а потрібно людей показати людям, як можна цю владу збити, а її можна збити. Вона боїть, вона не може нам голову підривати. От в чому проблема. Вона боїться санкцій. Вона сидить там з грошима в Європі, вона сидить з грошима в Америці, вона хоче жити там, діти їхні там, нерухомість там, і тому вони не можуть нас просто реально укатати в асфальт. Не можуть, бо якби могли, вже б зробили. Друге, у них немає справді силовиків. Немає силовиків. Той, що Беркут вони привозять з там з Криму чи з Луганська, нагороджують, то це така справа. Це вже той Беркут, знаєте, після того, що сталося, коли зараз позвільняють начальники Беркута, вже наступний Беркут буде нікуди лізти. Вони не можуть нас розігнати, тобто вони нас можуть просто обдурити. А навіщо нам давати себе обдурити? Чому ми не можемо збити цю владу? Можемо, можемо. Якщо навіть цього не пропонує там опозиція, ми точно знаємо, що ми можемо когось обрати із тих, сказати, хто нам потрібен. Ми зараз не обов'язково ці прізвища, які є. Ну треба сказати, я умовно кажу, що має бути людина проєвропейська. Бажано, щоб знала хоч одну мову, вже соромно, що в наші політики не знають жодної європейської мови. Але такі є, щоб його родина була нормальною людиною, щоб там не було шансів на те, що якийсь дантист стане найбагатшим наступного президента. Щоб забули про резиденцію, забули про можливість збагачення, щоб погодились на те, що будуть жити десь на банку і службовій квартирі, щоб показали свою команду. І ми можемо такого обрати, що нам заважає. Ми можемо такого обрати, але нам точно не можна обирати Януковича. Це зрозуміло, і ми це можемо зробити. І вони цього не можуть фальшувати, якщо ми будемо активні. Якщо підніметься молодь, молодь готова піддатися, бізнес вже готовий підтримати. Бракує просто елементарних, зрозумілих політичних сил, де не є засобні козачки, де не продаються місця в списках. Де можна зрозуміти, чому та чи інша людина у тому списку. Ну як же це так? Якщо в опозиційних партіях, попри те, що ми говоримо, все рівно є люди, які купили місце. Ну вони купили місце. І вони, звичайно, впливали на ту політичну силу. Що вони там обіцяють? Цього не можна допускати. Але ми цих людей можемо знати. Зараз, наприклад, що зробив рух, чесно, базу даних. Ми показали вам кожного кандидата. Набагато простіше буде робити портрети кандидатів президента. Ми там покажемо вам все. Тобто суспільство буде мати можливість реалізувати все. Але політики, коли це розуміють, вони відповідної команди підбирають. Якщо зараз вони підбирають людей з мішками грошей, то вони будуть підбирати професіоналів, їм треба покладати команду. Вони розуміють, що якщо погана команда, то не оберуть. Іншими словами, ніхто ж не вірив, що депутати можна змусити голосувати. Коли почали рух, чесно, ніхто не вірив, що якийсь громадський рух там може примусити політиків ходити на роботу голосувати. Голосують же. Опозиція відрізняється чимось від влади. В минулому парламенті чим не відрізняється? В цьому відрізняється? З президентом набагато простіше. Я потім заберу мікрофон. Я говорив, яким має бути президент. Я це зговорив. Ні. Я приїжджав, коли виступав. А, да.
Дивіться, я Прилющенко, дядька, очі горять, піна з рота, треба його заспокоїти. Дивіться на мене. Я пішов у відставку, коли Ющенко ще 3 роки був президентом. Я його був найближчим соратником. Те, що я пішов у відставку, вам нічого не говорить? Якої опозиції? Де? Звичайно, за що я був звільнений з посади, як ви думаєте? За що Ющенко звільнив людину з посади, яка 20 років з ним працювала? Болога звільнився чи ще? Тому що я виступив і сказав, що Болога, те, що робить Болога, відповідає не то, що очікуванням Майдану, а відповідає розумінню демократії. Для того, тому в мене відповідь дуже проста. Дуже проста. Якщо Льовочкін подав у відставку і досі працює, то я подав у відставку і я не працюю. Я не знаю насправді інших людей, які б звідти з такої посади пішли поговорити тут з вами. Я таких людей не знаю. Я 8 років не займав жодної посади. Я 8 років не вступив в жодну партію, я її не бачу. Якщо ця партія з'явиться, я, як і ви, вступлю в неї. Але я не бачу цієї партії, а тих, кого я знаю, у мене немає ілюзій. Тому, я думаю, в мене, як у вас, просто абсолютно нормальна реакція на те, що відбувається. Пане Олег, питання. Давайте. Пане Олег, в мене питання. Тут питання. Питання таке. Вчора в «Українській правді», так, вона європейська зараз, така стаття, наприклад, ідея запропонувати, запитати у Євро, наприклад, у Європі, чи піде вона на підписання почергово, по частинам, наприклад, спочатку асоціативних політичних документів, потім економічного блоку, тобто зони вільної торгівлі. Ідея яка? В тому, що вибити у влади є аргумент, що нас не зупинили, тому що у нас не зростається фінансові питання. І люди, велика частина сприймає це. У мене є товариш в Запоріжжі, я дзвоню, кажу, Сергій, ти за європейський? Він каже, Олег, а зупиняться, у нас зупиняться підприємство. І починається мені читати. От така ідея, вона цікава. Хоча вона запропонована Ющенком, я так розумію, але вона цікава, на мій погляд. Як ви відноситесь до неї? Знаєте, по-перше, що я буквально минулому тижні був разом з представниками цивільного майдану громадського в Європарламенті, там були і студентські лідери, і Ганя Гопко, яка перед вами виступала, там була. Ми мали зустрічі з усім керівництвом там, Європарламенту. І до того я зустрічався із міністрами закордонних справ і Польщі, і Швеції, і Карлом Пінтом. Бо тут якраз, пам'ятаєте, було ОБСЄ засідання, тут були практично всі міністри. Тому можна сказати про їх думку. Перше, вони чудово розуміють, з ким вони мають справу, з якою владою вони мають справу. І розумні люди серед них розуміють, що просто залишити нас з вами один на один з такою владою, щоб європейці просто сказали, що ми з ними не маємо жодних контактів. Це віддати нас на розправу. Це помилка, яку вони зробили в Білорусі. Вони просто залишили Лукашенка. Лукашенко почав реально там розстрілювати дітей і опозицію реально нищити. Тому вони зробили певний висновок, і вони розуміють, що той факт, що наша влада ця, вона так інтегрована особисто в європейські структури, у нас найбагатший в Європі уряд. Ви знаєте, де живуть Клюєви, де син Азарова, причому там він, по-моєму, не в водосистемному шлюбі, бо Азаров лякав нас водосистемними шлюбами. Його син чомусь там живе, по-моєму, не водосистемно, я так думаю. І говорячи про економіку, в чому там проблема? Європа розуміє, що уряд нас насправді краде приблизно один бюджет. От уявіть собі, що ви даєте гроші людині, от у вас сусід алкоголь. Він в якийсь період каже, буду лікуватися, ви даєте йому гроші, він знову бухає. От, а ви хочете, щоб він вилікувався? Оце приблизно ситуація з Україною. Якщо ці владі на цих правилах давати гроші, то ніякі підприємства нічого не підіймуться. Нічого, вони будуть просто їх реально виводити на офшори. І виходить дивна ситуація. Вони крадуть більше грошей, ніж насправді отримують гроші. Тому Європа каже, що ми даємо гроші, тільки під ці гроші міняйте правила. Реформуйте економіку, реально вводьте таке поняття, як захист власності. Тому що скільки інвесторів сюди прийшло, повірили, вклали гроші, тільки ви вкладаєте гроші в бізнес, тут приходить такий парень із Єнакієва і каже, тобі краще його віддати.
і віддають поговорити з людьми. По всій Україні віддають. І тому на такі правила давати гроші просто дурня. І чому влада злякалася? Вона зрозуміла, що якщо вона почне робити ці європейські зміни, то та вертикаль, яку вона побудувала, вона розвалюється. Це реальна проблема для них. Але це не проблема для нас і не проблема для бізнесу. І тому от те, що Роздруг говорив, це вони повторюють як одностатеві шлюби, як те, що нас знищить економіку, що ми там є набір речей. Але якщо говорити чесно, то потрібно, щоб наша влада, реально, ну правда, просто перестала так багато красти. Для цього потрібно приймати бюджет нормальним бюджетом. Подивіться, що сталося зараз. Я не знаю, скільки у вас людей розуміється там в бюджеті, але що хотіла влада зробити? Вона хотіла дуже швидко, на літу, за один день без нічого прийняти бюджет. Потім, коли партія регіонів, не кажу про позицію, партія регіонів побачила цей бюджет, ну вони реально очевидно. Вони просто розуміли, що це страшне діло. Що таке бюджет? Це ми платимо податки. Що таке бізнес по їхньому? Це коли вони ці податки переходять у наші, у свої кошти. Просто реально, син, наприклад, Януковича заробляє 10 мільярдів в рік на держзакупівлю. Це коли замість того, щоб держава купувала у того, у кого краще і дешевше, вона купує тільки у того, на кого покаже пальцем Сергія Януковича, і купує в три рази дорожче. От уявіть собі, що у вас є, ну будь-яка дурниця, да? Ви її продаєте, у вас бізнес, вам треба будь-що, вугілля. Ви його продаєте в три рази дорожче, держава у вас купує, тому що батько у вас там президент. І це називається бізнес по-донецьку, і таких бізнесів дуже багато. Тому зараз уявіть собі, як такі владі з такими правилами реально давати кошти. Ну це просто неможливо. І тому треба вимагати, щоб саме виконувалися умови, щоб бюджет був збалансованим, щоб були правила гри, щоб закон про прокуратуру був прийнятий. Ви уявляєте, що партія регіонів не підтримала закон, який пропонував президент про прокуратуру. Ми розуміємо, що це букляш. Розуміємо. Бо як Янукович сказав би, ми проголосували. Але вони зрозуміли, що коли вони приймуть європейський закон про прокуратуру, то Пшонка там не зможе, ну Пшонка, як він зараз робить, він не зможе цього робити. Закон про міліцію, закон про вибори. Європейські закони для них велика загроза. І тому вони з одного боку декларували, потім зрозуміли, що їм треба реально демонтувати цю систему, на якій вони сидять. Але ж вони все рівно обіцяють. Вони все рівно кажуть, що будуть йти цим шляхом. Але тут ми з вами вже розберемося і зробимо так, щоб хоча б люди знали, от Янукович сказав, що ми будемо продовжувати європейську інтеграцію. Дуже багато громадських організацій моніторять і будуть вам розказувати там регулярно раз в місяць, що саме відбувається. Ви будете мати цю інформацію, але нам саме важливіше інше. От в мене немає ілюзій, я не знаю. Я абсолютно не вірю в те, що з цією владою можна мати якісь стосунки. От якби ви були мої друзі, європейці, я б ніколи вам не сказав би, підпишете з ними угоду, і вони зроблять те, що обіцяють. Вони зроблять. Все життя не робили і не зроблять навіть під тиском. Це просто така влада, і нам саме цю проблему треба вирішити. З цим геморроєм треба щось робити. Його треба видаляти, тому що він потягне час іще. Це такого ще такого на що? Що він якось підпише, не підпише угоду, потім там візьме дешевший газ у Росії, знову дешевший для своїх олігархів, і дотягне до виборів. Просто так не вийшло, що він вимушений був визначатися. Але ну, це очевидно, люди, яким вірити абсолютно неможливо. Жодному слову, обіцянці, підписаним угодам. От мене що дивує? Я був в Ялті, це в вересні була європейська конференція. Сидів там Янукович Азаров. Я ж теж віце-прем'єр, я працював в уряді. Я пам'ятаю, топ новина по всій країні. Уряд одноголосно підтримав угоду по Європейську асоціацію одноголосно. До цього уряд вивчав цю угоду майже рік. Тепер хто з нас придурок? Хто з нас придурок? Ми, може, європейці, як уряд одноголосно приймає документ, який лежав у нього на столі цілий рік, і за тиждень до підписання починає щось там говорити. На тому документі стоять підписи уповноважених уряд на кожній сторінці. На кожній сторінці. Що це за уряд? Що це за президент? Що це за прем'єр? От як з цим далі мати справу? Їхню мову розмовляти? Друзі, в нас багато питань. Будь ласка, формулюйте питання в одну речення, добре? Ми готуємося до перевиборів президента, але на Київському окрузі вибираємо Пилипишина і Поплавського також вибираємо. Про що це каже? Скажіть, будь ласка.
Ну це говорить, наприклад, про те, що напевне можна було. По-перше, це тоді фактор певний Майдану. Зверніть увагу, що вибори не стали подією. От кожен сам себе запитайте, скільки з вас, я намагався чесно знайти свій виборчий округ. Я живу на Костюльні, і в мене все життя був округ там от просто в інституції філософії. Я прийшов на вибори, там немає дільниці, а в мене, от не запитали, в мене Шевченківський округ. Там немає дільниці, виходять люди і кажуть, а де голосувати? А ми не знаємо. Зник округ. От я думаю, він десь є, але жодної інформації. Я не отримав запрошення цього разу на вибори от по Шевченківському округу. Але з іншого боку, розумієте, що з одного боку Майдан, а з іншого боку виникла зворотня реакція на об'єднаного кандидата від опозиції, який є членом партії «Свобода». Так, так, Поплавський теж можна пояснити. Можна пояснити, я був в Черкасах, коли там був Поплавський. Тоді пояснити можна будь-що. Так, пояснити можна будь-що, але тут немає в чому звинувачувати когось іншого, ніж людей, які обирали. Які продалися. І тому я кажу, що у нас є з вами рік, півроку є, щоб зробити так, щоб під Януковича не продавалися. Позвиняйте люди добрі, якщо люди продаються, виборці, то якщо ми тут, і ми не можемо, кожен з нас має 10 друзів, я думаю, має. І це реально 10 друзів переконати в тому, що не можна продаватися, не голосувати. Реально. Раз ми сюди вийшли, ми зробили чудо. Ми вийшли, ми мерзнемо тут, невже ми не можемо переконати людей своїх в тому, щоб вони не продавалися. Це задача для нас з вами, задача. Це можуть партійні вожді сказати? Можуть. Це можна організувати? Можна. Молодь цим займається, між іншим. Оце шлях, який показує, чим можна реально займатися. Крім того, що просто пояснювати, ще пояснити, як захистити цей голос. Добре, питання від звідси. Ми говоримо про вибори. Тут витрати, вважаючи на те, що ви маєте великі політичні. Одне речення, питання, як далеко може зайти Росія в вирішенні виборів 2015 року, до якої межі вона може піти, як цьому може зашкодити Європейський Союз і Сполучені Штати? Ну, у нас плюс в чому? Плюс в тому, що зараз і Європейський Союз, і Сполучені Штати говорять в один голос. Це перевага. Росія, коротка відповідь, Росія зараз не спроможна без нашої з вами допомоги суттєво втручатися в процес. Мало того, бо їхні технології не працюють. Оце була, скоріше всього, їхня технологія жорстоко побити студентів. Це вони так мислять. В Росії це залякує, в Білорусі це залякує, в Україні, що вони отримали. І тому я вже не раз свідок того, що російські технології в Україні не працюють. У мене була розмова з Путіним. Путін, Медведєв і я. По помаранчевому Майдану тому. Путін не повірив в те, що люди вийшли. Я йому намагався, я дійсно, я досить чесна людина, я кажу, що штаб там Ющенка не планував цей Майдан. Ми сподівалися, але його ніхто не планував. Він виник як диво. І Путін після цієї фрази просто обірвав мене, каже, що ми знаємо, як це робиться. Ми знаємо, хто фінансує, кого готувалися. Ми знаємо, як це діляється. І тому Росія досі вважає, що ми з вами тут кимось проплачені, зазомбовані. Що завгодно, тільки ми не вийшли за якісь права чи цінності. У них в голові, дякувати Богу, це не вкладається. Відповідно, вони не знають, як з нами боротися. Вони не знають, коли ти їх не боїшся, вони не знають. І ще один факт, останнє речення. Зверніть увагу, якщо ви пам'ятаєте, як були перші вибори там президентів України, куди бігали кандидати? В Москву. І пам'ятаєте, там мене ще обурно колись там лист Маркова такий був. Ну, він зараз депутат Держдуми чи Бог'ян, але все на це я розумію, що не робить. Який сказав, 5 требувань будущому президенту України. Якщо їх не виповнить, шансу на президентство нету. Тобто російські політтехнологи виставили 5 умов українському кандидату, і це був, і це ми вже забули. Куди зараз їдуть? Або в Брюссель. Ми бачимо, що хтось там вчора стоїть до Путіна в Москві. Та ні, туди вже їздять тільки маргінали. І люди вже соромляться бути поруч з таким союзником. Тому вплив Кремля зараз значно менше. І зовнішній фактор дуже важливий. Дуже важливий. Позиція Європи. Європа стала набагато зріша. Тому що це її реальний виклик. Сполучені Штати стали набагато зріші. Бо це реальний виклик. І в мене відчуття, що якщо ми з вами будемо відстоювати свої права, Путін не зможе тут розгулятися так, якби він міг би
за інших обставин. Ми не одні, весь світ спостерігає за цим майданом. Весь світ, я не перебільшую. По інтернету, топ-новина. Тому тут допустити якусь, у нас немає нашої служби безпеки, у нас немає контррозвідки, але є світ, є журналісти, є люди, є інформація, яка зразу розбігається. Провести масштабну операцію тут, ну, я не хочу якісь сценарії, там, які зараз гуляють по фейсбуках, озвучувати, але я можу стверджувати відповідально, що це безкарно не пройде. І мені здається, що до цього Росія на це зараз не спроможна технічно навіть. Шановні Володимир, я знаю, що ви, ну, або через вас, що ми передові ще пройшли, у вас є досить великий. Хоча я критикую, що ви не змогли по-іншому або порадити, або вплинути на президента, тому що на відміну від вас. На відміну від вас, що ви, я чекаю від вас, скоріше, та і суспільство, і багато мільйонів, ніж усі людей. Від вас чекає поради, хоча я вас обвинувачую, що ви не змогли вплинути, ваша вина теж є. В наступному президент, як вплинуть на президента, хоча вона його завжди, любого президента є 30%, але більшість залежить від команди президента. Ющенка і Януковича провал команди. Всі вони ерудовані. Ваша порада в цьому, як вийти з цього заколдованого кругу при любому президенту, щоб він все-таки, зважаючи на те, щоб він все-таки маска суспільство впливала на нього. Я зрозумів. Перше, для нас є абсолютно неприйнятна ця форма абсолютної президентської республіки, яку ми зараз маємо. Всякої форми нема в жодній європейській країні. Це неконтрольована монархія сумасбродів, на яких немає впливу. І Віктор Ющенко, він попав навіть іншу, але все рівно той факт, що ви можете мати, наприклад, фінансування президента, яке закрите для суспільства, навіть при прогресивному президенті, який не забудів кого міняти. Для мене це говорить про те, що не можемо ми давати там частину бюджету, який, ну, не підконтрольний суспільству, просто на утримання президента. Це просто розбещує. Ми не можемо мати президентську республіку. У нас має бути баланс гілок влади. Знаєте, коли парламент, нам, я вважаю, що у нас має бути парламентська президентська республіка. А команду, ні. Якщо буде парламентська президентська республіка, то у президента буде, не буде можливості робити те, що він зараз. Бо він зараз бере будь-яку людину, і будь-яка людина в його адміністрації має повноважень більше, ніж депутат чи міністр. Тобто оця система, яка зараз є, поміняти, вернути на Конституцію. Кучма такого не міг творити. Чому, на вашу думку, чому опозиція не йде на дострокові вибори Верховної Ради? Ні, ну вона б може і пішла, але для цього треба рішення Верховної Ради. І для цього треба мати там 226 голосів Верховної Ради. Ні, 150 скласти повноваження, це хитра система. Щоб вам голову не забувати, замість цих 150 там треба обнулювати списки і там, тобто ця система не працює. Опозиція мала б прийняти інший виборчий закон. Ні, речі, всі граждані України. Пане Олег, у мене питання по Києву. Дивіться, КДМА київське, скільки підстави вже під ніжок Майдану? В Києві реально немає київського мера. Чи не може київські вибори зараз бути прототипом виборів тих наступних? І як цю структуру підготувати? Оце цікаве питання. Справа в тому, що місцеві, навіть за нинішньої конституції, у нас, як у київської громади, є величезний вплив. І якби, знову це, якби я ніс відповідальність за цю Майдан і виходив би на віче, то одна із пропозицій було б саме таке. І це реально. І для цього треба було б об'єднатися. Але знову, чому це не робиться, можна собі здогадуватися. Або в них немає кандидата на єдиного мера. Я не знаю, чесно покажу. Я чую стільки здорових думок і не розумію, чому жодна здорових думок не звучить з високої трибуни на вічі. Нікого не розумію. Не розумію, в чому сенс закликів стояти, закликів відставки чи імпічменту, які нереальні, а реальні речі не проголошуються. Це може бути. Ні, ну ми зараз...
Добрий вечір. Команда називається Київська група «Арбаха». Скажіть, яким чином можливо забезпечити яким механізмом можна забезпечити прозорість наступних виборів? Я проводила екзит-пол тиждень тому під час виборів у Києві, і більшість громадян голосували за Левченко, за Левченко від «Свободи». Але вибори все одно сертифіковані. Якщо на такому рівні вибори сертифікуються, то яким чином можна забезпечити прозорість і виборів, і те, що кандидат буде вибраний саме той, за кого